Доброго дня. Доброго дня всім. Саша, я думаю, можна зараз поки вимкнути запис, потім у нас ще 5. Так, Дозвольте чути. вас привітати від імені факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Мене звати Андрій Нетреба, я декан факультету і запрошую вас до участі в конференції, в 20-й конференції, міжнародна наукова конференція «Електроніка та прикладна фізика». Це ювілейна конференція, перша відбулася у далекому 2004 році. Зараз 20-та конференція присвячена 120-річчю від дня народження видатного українського вченого, фізика, одного із засновників факультету Наума Давидовича Мергуліса. Я хочу звернути увагу на рівень та статус нашої конференції. За ці 20 років, якщо рахувати в цілому, то на кожній конференції робиться понад 100 доповідей та презентацій. Зустрічаються вчені із різних університетів, різних наукових установ, різних компаній дослідницьких, не тільки України, а і багатьох країн світу. Традиційно вона відбувалася в ці дні, наприкінці жовтня, у нас на факультеті радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем нашого університету. Враховуючи обставини і технічні можливості, які є, останній період конференція проводиться і в онлайн-форматі, і в змішаному форматі. В цього формату, з одного боку, є дещо обмежена можливість спілкування, зав'язання контактів, але з іншого боку, це суттєво навіть розширює коло учасників, оскільки стає більш вільним приєднання із інших країн, із-за кордону, і взагалі втрачається певні складності подолання простору в часі, і спілкування стає ще кращим. Хотів звернути увагу, що конференція присвячена всім тематикам в галузі прикладної фізики, радіотехніки, комунікації, комп'ютерної інженерії, які розвиваються в нас на факультеті радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем. Оскільки і підготовка студентів здійснюється за трьома спеціальностями, і тематика наукових робіт охоплює ці три спеціальності, тому ці напрямки факультет підтримує в університеті і, безумовно, запрошуємо завжди до участі в цій науковій конференції наших вчених. Від самого початку проведення цієї конференції видаються праці конференції англійською мовою відповідно до прийнятих норм та правил, і до сьогодні така зберігається гарна традиція. Хочу звернути увагу учасників конференції та познайомити попередньо, зорієнтувати в програмі. Сьогодні в нас відкриття, сьогодні три пленарні доповіді. Завтра та післязавтра відбуваються засідання за секційними тематиками. Зверніть увагу на особливості цих засідань в програмі, оскільки кількість доповідей у нас понад 120, і тому деякі секції працюють у 2 дні, розділені на 2 засідання, для того, щоб не переобтяжувати по часу, і для того, щоб було більше часу для спілкування, для обговорення і для задання запитань. Багато років головою комітету цієї конференції був Ігор Олексійович Анісімов. Весь період від моменту заснування і донедавна був деканом факультету, і сьогодні він буде робити доповідь на даному пленарному засіданні, яка і присвячена Науму Давидовичу Мергулісу, видатному вченому фізику, одному з засновників нашого факультету, викладачу, завідувачу кафедри. Тому, будь ласка, Ігор Олексійович, я хотів надати вам слово. Дякую, Андрій Павлович. Зараз я спробую вимкнути презентацію. Отак. Шановний Ігор Олексійович, шановні колеги,
Регламент нашої роботи, доповіді на пленарному засіданні разом із запитаннями, обговореннями близько 40 хвилин. Дякую. Приблизно. Отже, шановні колеги, моя сьогоднішня доповідь присвячена 120-літтю від дня народження Наума Давидовича Мургуліса, яке минуло іще 14 травня цього року, але рік іще не закінчився, тому я думаю, що не дуже сильно ми завинили перед пам'яттю Наума Давидовича. Ну, звичайно, подібні доповіді акцентують увагу саме на наукових досягненнях ювіляра. Але ну, наукові досягнення Наума Давидовича достатньо відомі. І його індивідуальні, можна сказати, результати, і результати заснованої наукової школи. В той же час Наум Давидович був надзвичайно яскравою особистістю, тому, безумовно, зупинившись і на результатах його професійної діяльності, я би хотів більш детально розказати про його життєвий шлях. Ну, тут треба сказати таке. Значить, я з Наумом Давидовичем ніколи не зустрічався. Він помер, коли я 1 вересня 76-го року, це коли я почав навчатися на другому курсі. Але пізніше я добре знав цілий ряд його учнів. Ну, найближче, звичайно, Сергія Михайловича Левицького, якого я вважаю своїм учителем, Миколу Григоровича Находкіна, меншою мірою, скажімо, Юрія Івановича Чутова, Дмитра Олексійовича Городецького, все це завідувачі кафедр нашого факультету, Ігоря Петровича Шашуріна, який став завідувачем кафедри фізоелектроніки після Наума Давидовича і так далі. Крім того, ну, Наум Давидович справді був непересічною особистістю, і, як напевне, кожна людина такого типу залишив ореол, ну, давайте я дозволю собі сказати, із анекдотів, які безвідносно до їхньої документальної цінності дають уявлення про те, як він сприймався своїми колегами і товаришами. Ну, чесно скажу, поки були живі люди, які близько знали Наума Давидовича, я би ніколи не дозволив собі виступати з подібною доповіддю, але зараз, коли більшості цих людей немає, ну, мені здається, що цікаво було про це розповісти. Причому, ну, як сказати, є два жанри біографії – життєопис і житіє. Ну, так от я хочу зробити огляд саме життєопису Наума Давидовича. Як кожна жива людина, він був неоднозначною особистістю. У нього були свої специфічні риси. Не завжди ці риси подобалися іншим людям. І не всі вони були симпатичні. Але тим не менше, і ще раз скажу, Наум Давидович був особистістю великого масштабу. І тому мені здається, що треба про нього пам'ятати і такі речі. Тим більше, що... Значить, він помер в 76-му році. Це означає, що пройшло вже більше 40 років від дня його смерті. І той факт, що його пам'ять ми сьогодні вшановуємо, і сам по собі говорить про те, наскільки це була видатна людина. Отже, Наум Давидович народився 14 травня 1904 року в містечці Летичів Подільської губернії, зараз це Хмельницька область, батько його був аптекарем. Ну, мені довелося, думаю, і декому із вас довелося в цьому містечку бувати, старовинне містечко, отут, ну, із інтернету фотографії вийшли низької якості, але тим не менше тут показані деякі пам'ятки Летичева, які, до речі, збереглися до нашого часу. Башта місцевого замку, домініканський костел і так далі.
Характерно, що зовсім близько біля Летичева знаходиться інше відоме подільське містечко Меджибіж, яке відомо, по-перше, своїм грандіозним замком, найдавніші споруди якого належать іще до 14 століття. А по-друге, тим, що в 18 столітті саме в Меджибожі народилася така колоритна течія іудаїзму, як хасидизм, яка, як відомо, існує і досі. Ну, втім, судячи із подальшого життя Наума Давидовича, він до цього стосунку не мав. І ще, коли він був дитиною, родина Наума Давидовича переїхала до Києва. Коли він досяг відповідного віку, він вступив в Київський інститут народної освіти на фізичне відділення. Тоді, відомо, що більшовики в 20-му році закрили Київський університет, і Київський інститут народної освіти – це та установа, яка постала на його місці, і теоретично, територіально, вона знаходилася в добре знайомому нам всім червоному корпусі. Тут стара фотографія початку 20-го століття. Отже, в 26-му році Наум Давидович закінчив відділення фізичне цього самого Інституту народної освіти. Рік працював викладачем в профтехнікумах, а в 27-му році вступив до аспірантури науково-дослідної кафедри фізики Всеукраїнської академії наук. Ну, треба пам'ятати, що перші там років 10 приблизно не було в Академії наук поняття інститут, а було поняття кафедри. Ну, ця кафедра згодом була перетворена на Інститут фізики Академії наук України, в якому Наум Давидович працював аж до 61-го року. Починав він аспірантом, потім став науковим керівником, потім став завідувачем. Фактично він організував відділ фізичної електроніки і тривалий час ним завідував і працював напередодні війни, там із 37-го, по 30, по 41-й рік працював заступником директора цього інституту. Ну, тут на фотографії показана будівля, в якій з 1930 по 1953 рік розміщувався інститут фізики. Зараз тут знаходиться інститут математики. Це на Терещенківській. Ну, період роботи, до речі, в інституті фізики, всі передвоєнні роки, він став учасником, можна сказати, дуже неприємної історії. Першим директором інституту фізики був Олександр Генріхович Гольман, чию фотографію ви тут внизу бачите. Олександр Генріхович певний час працював в Петрограді, треба сказати, бо це було в роки Першої світової війни. Потім повернувся до Києва, де він свого часу навчався в університеті. Ну і от з моменту заснування Інституту фізики був його директором. Ну і якось у нього в результаті не дуже добре склалися стосунки із Абрамом Федоровичем Йоффе, якого він, очевидно, непогано знав з часів свого перебування в Петрограді. Він дозволив собі, ну як тоді здавалося, можливо, якісь критичні зауваження на адресу Абрама Федоровича. В результаті той написав, як тоді казали, листа до відповідних органів, і закінчилося це тим, що Олександр Генріхович в 1938 році був заарештований. Ну, як було заведено в ті часи, значить, почався, ну, як би це сказати, моральний розгром цього дослідника. І в першу чергу участі в цьому не могли ухилитися його колеги по інституту, в тому числі і Наум Давидович, який саме під час його директорства став заступником директора. Ну, Гольдман, можна сказати,
легко відбувся, лише на заслання його відправили. Потім він був реабілітований і після 56-го року повернувся до Києва. Але так чи інакше, треба думати, що вся ця історія наклала важкий відбиток на психологію Наума Давидовича, тому що надалі він всіляко ну, по-перше, намагався тримати якомога далі від політики. Що не характерно, будемо казати, для вченого такого масштабу. Він був безпартійним, уникав якихось керівних посад, ну, вище деякого, не дуже високого рівня і так далі. Значить, водночас з роботою в інституті фізики. Буквально відразу після вступу, навіть не закінчення, зверніть увагу, а вступу до аспірантури, він почав працювати викладачем в Київському політехнічному інституті. А вже в 1932 році в колишньому Київському університеті, ну, очевидно, на тому відділенні, яке він сам закінчив, він організував спеціалізацію електрофізика. Коли в 1933 році університет був відновлений, ну тільки того, що носив пару років ім'я Отто Юлійовича Шмідта, а не ім'я Шевченка, до якого всі ми звикли, Моргуліс став професором. А в 1937 році на базі раніше організованої ним спеціалізації він організував однойменну кафедру. Тоді це був фізико-математичний факультет, а в 40-му році він розділився на мехмат і фізфак. Значить, відповідно, кафедра електрофізики опинилася на фізфаку. В 1937 році Наум Давидович захищає докторську дисертацію, і вже в 39-му році він був обраний членом-кореспондентом Академії наук України. Ось ви бачите тут на фотографії його посвідчення член кора. Роки Другої світової війни разом з колективом Інституту фізики Наум Давидович був евакуйований до Уфи. Ну, як і багато інших представників української наукової і творчої інтелігенції. Там в Уфі він завідував 3 роки кафедрою Уфімського медичного інституту. Потім, я так розумію, переїхав до Москви, де іще рік приблизно завідував кафедрою Московського електротехнічного інституту інженерів транспорту. Ну, і цю роботу він суміщав із роботою в оборонній промисловості. А саме він працював в дослідно-конструкторському бюро одного із авіаційних заводів, які входили до системи наркомату, чи хай буде по теперішньому Міністерства авіаційної промисловості. Але вже в 44-му році, ну я нагадаю, що Київ був звільнений 4, по-моєму, листопада, значить, іще до кінця 44-го року Наум Давидович повертається до Києва і, як і раніше, очолює відділ в Інституті фізики і кафедру відповідно в університеті імені Шевченка. Ну, я вже показував стару будівлю Інституту фізики. Але в 1953 році на далекій тодішній околиці Києва, теперішній проспект Науки, була здана в експлуатацію нова будівля Інституту фізики. Ось вона на фотографії того часу. Ну і відповідно Наум Давидович далі продовжував працювати саме тут. Ну а праворуч це будинок на розі Банкової і Лютеранської, який був побудований, ну там. Приблизно до будівництва тривало до 39-го року, як кооператив наукових працівників. Значить, от в цьому будинку
Ну, принаймні, я не знаю там щодо довоєнних років, але в післявоєнні роки саме тут мешкав Наум Давидович. Ну, треба зазначити ще одну важливу деталь його професійної біографії, скажімо так. Після Другої світової війни він був учасником радянського атомного проєкту. Ну, говорячи про те, що Наум Давидович повернувся до завідування кафедрою, треба пам'ятати таку деталь. Невдовзі після закінчення, ну, будемо говорити, Другої світової війни, в Радянському Союзі почалися переслідування осіб, які знаходилися на окупованій території. Самого Наума Давидовича ці переслідування безпосередньо не зачепили, оскільки, як вже було сказано, він був в евакуації в роки війни. Але для його найближчих співробітників по Київському університету це закінчилося звільненням, і на кафедрі залишилося, по-моєму, значить, завідувач на півставки і ще один, по-моєму, викладач-сумісник, якщо я нічого не плутаю, лаборантка. Тим не менше, за дуже короткий термін Наум Давидович зумів відродити колектив кафедри. Ну, це правда, вже знімок дещо пізнішого часу, 1958 року, не зупиняючись на, ну от ми бачимо посередньо Наума Давидовича, не зупиняючись на особистостях тих, хто тут зображений, просто видно, що вже тут далеко не три особи. Далі я іще одну фотографію хотів би показати, дуже відому, ну, в певних колах. Значить, це фотографія, яка була зроблена в 59-му році, до історії Київського університету, яка була видана в цьому році в зв'язку з його 125-річчям. Значить, там є фотографії всіх університетських кафедр. І отут ми бачимо фотографію співробітників кафедри фізичної електроніки. Значить, тут посередині знов-таки ми бачимо Наума Давидовича. А фотографія ця по-своєму видатна. Ну, ми бачимо, що тут Наум Давидович найстарший із присутніх. Ну, мушу нагадати, що йому тоді було 55 років. Принаймні, з моєї теперішньої точки зору, він був іще порівняно молодою. Але серед тих, хто є на цій фотографії, майбутній декан факультету і академік Національної академії наук Микола Григорович Находкін, майбутній директор академічного інституту Юрій Петрович Карчевой, майбутній завідувач кафедри радіофізичного факультету, професори Дмитро Олексійович Городецький, Сергій Михайлович Левицький. Ну і я вже згадував, здається, Ігоря Петровича Шашуріна, який став наступником Моргуліса на посаді завідувача кафедри. Ну, як мінімум, іще треба назвати професорів Пікуса і Мельника. Теж відомих дослідників. Тобто ми бачимо, що люди, які оточують, що не так я скажу, що люди, якими оточив себе Наум Давидович, виявилися надзвичайно талановитими і перспективними, і багато чого досягли в житті. У 1961 році, ну от бачите, тут таке політкоректне формулювання, Моргуліс повністю зосереджується на роботі в Київському державному університеті. Ну, але мені розповідали, що за цим стояло. Значить, в той час вчені масштабу Моргуліса, як правило, працювали не на роботі, а вдома. Навіть за тодішнім законодавством, там люди, які мали вчений ступінь,
мали право на додаткову житлову площу, аби вони могли там кабінет влаштувати. Ну, не був виключенням із цього правила і Микола Григорович. Ой, вибачте, Наум Давидович, я хотів сказати. Ну, а з тодішнім, давайте я інакше скажу, тодішній директор Інституту фізики, його, як це м'яко сказати, недолюблював. Я навіть не виключаю, що це був якийсь далекий відгук відомої кампанії боротьби з космополітизмом, яка тривала в післявоєнні роки аж до смерті Сталіна. Коротше, так чи інакше, директор дав вказівку на вахті записувати, коли Моргуліс приходить на роботу і коли він йде додому. Ну і коли там зібралися записи за певний період часу, значить, за вказівкою директора заробітну платню заплатили тільки за той час, який він провів на роботі. Зрозуміло, що Наум Давидович дуже сильно образився, а характер у нього був непростий, скажімо так. І він написав заяву про звільнення з Інституту фізики. Ну, кажуть, що він і близько не планував звідти звільнятися. Я буду говорити про це далі. З точки зору науки, Наум Давидович справді був одним із фундаторів Інституту фізики. Тому він ніколи не думав, що цю заяву приймуть. Він сподівався, що прийде там до нього хтось вибачатися, він зможе продиктувати зручні для нього умови подальшої роботи і так далі. Але нічого подібного не відбулося. Наум Давидович був звільнений, і в результаті він опинився на повній ставці на роботі в Київському університеті. Значить, іще раз хочу звернути увагу. Йому тоді було 57 років. Здавалося, ну, вже впритул він наближається до пенсійного віку. Але вступ у пенсійний вік в 1964 році він ознаменував тим, що на базі своєї кафедри організував проблемну лабораторію фізичної електроніки. В кращі часи до складу цієї лабораторії входило до сотні співробітників. Ну, тут ми бачимо фотографію 1967 року, всього лише через 3 роки після організації лабораторії. Значить, знову таки, Наум Давидович Моргуліс, Микола Григорович Находків, Сергій Михайлович Левицький. Ось десь тут на задньому плані. О, Дмитро Олексійович Городецький. Ну, хотів би звернути увагу ще на одну людину на цій колективній фотографії. Ось аж в третьому ряду молодий чоловік, це Юрій Іванович Чутов, який був третім після Моргуліса завідувачем кафедри фізоелектроніки і багато чого зробив для вшанування його пам'яті. Значить, це одна із фотографій 70-х, вже початку 70-х років, мені здається. Так само, як і попередня фотографія, вона зроблена на сходах, які ведуть з Володимирської вулиці в парк Шевченка. Значить, тут група випускників і викладачів радіофізичного факультету. Ну, ось ми бачимо Наум Давидовича, поруч Сергій Михайлович Левицький, Микола Григорійович Находкін. Он ззаду виглядає Юрій Іванович Карханів, фактично, який був першим деканом радіофізичного факультету. Ну, і багато інших. Перш ніж говорити про смерть там Наума Давидовича, я хотів би зупинитися на деяких його, ну, якщо хочете, таких людських рисах. Ну і тих напіванекдотичних історіях, які з ним пов'язані. Ну, Наум Давидович був дуже вимогливою людиною, скажімо так. Він, ну і в такому дусі він і виховував людей, які його оточували.
Причому в нього були свої, ну, по сьогоднішньому би сказати, дивацтва, про які теж можна згадати. Ну, наприклад, мені розповідали люди, які його застали, що якщо він заходив в аудиторію і там був найменший протяг, він мовчки розвертався і йшов. Ну, були в нього проблеми зі здоров'ям, і він до цього дуже уважно ставився. Далі. Кілька випускників факультету різних років розповідали мені подібні історії. Значить, перша лекція у Наум Давидовича. Студенти чекають в коридорі, поки прийде викладач, пропускають шановного професора у дверях. Він заходить в аудиторію, зачиняє після себе двері, нікого більше не впускає. Він міг в такій ситуації читати лекції, скажімо, двом студентам. І це неодноразово повторювалося. І ще одна характерна деталь, яка його показує як керівника. Значить, також від зовсім, чи краще сказати, про зовсім різних людей я чув однотипну історію. Моргуліс заходить в лабораторію і питає: а що ви робите? Відповідь: відкачуємо вакуум. Моргуліс каже: це насос відкачує вакуум. Я питаю: що ви робите? Ну, і ще одна історія, і на цьому анекдоти закінчу. Значить, я вже казав, що Наум Давидович дуже уважно ставився до свого здоров'я. Як висловився один із його близьких учнів, він з задоволенням починав хворіти і дуже неохоче одужував. І відповідно, коли він хворів, значить, доступ до нього був обмежений. Ну, і так трапилося, що саме в цей момент одному із його аспірантів підійшла вже справа до захисту, і йому знадобився відгук наукового керівника. Значить, він прийшов додому до Наума Давидовича, у нього багато хто бував із його учнів і співробітників. Я не сказав іще, Наум Давидович жив із сестрою Адою Давидівною. Значить, Ада Давидівна відкрила, відвідувач пояснив, що він хотів, після цього був впущений в квартиру, вийшов Наум Давидович, вислухав, що там потрібне, взяв якийсь зошит, вирвав із нього сторінку, сів за стіл і ледь не хімічним олівцем на цьому листку, там, я не знаю, в клітинку чи в лінійку написав: дисертація такого-то хороша, підпис Моргуліс. І віддав цей листок з обірваним краєм майбутньому дисертанту. Той з жахом подивився, каже: та що ви, ну це ж документ, це мені не підходить. Вибачте, це мені не підходить. Моргуліс у відповідь сказав: ви мене теж вибачте, але нічого іншого я вам зараз дати не можу. В результаті цей документ відправився в Москву до атестаційної комісії, і дисертант цей успішно отримав своє звання кандидата фізматнаук. Хочу сказати іще дещо про особистість Наума Давидовича. Він, не дивлячись на його масштаби як вченого, безумовно, його інтереси не обмежувалися наукою. Ну, всі, хто його знав, пам'ятають, що він був дуже великим любителем оперного мистецтва. Він зібрав колекцію пластинок із відповідними записами, яку всі його знайомі вважали унікальною. Ну, і я чув, що під настрій він міг літаком полетіти в Москву на спектакль Великого театру, послухати якусь оперу. Благо, тоді літаки між Києвом і Москвою літали кожну годину, так що він іще після спектаклю встигав повернутися. Якщо говорити про його якісь людські пристрасті, ну і ще мені розповідали, що він був дуже великим любителем детективної літератури, з задоволенням читав все, що йому потрапляло до рук. Із квітів, кажуть, любив
конвалії. Можливо, тому, що вони цвіли на його день народження. Ну, тут треба сказати ще про одну. Значить, це не дуже широко відома обставина, але помер Наум Давидович, уже не будучи завідувачем кафедри фізичної електроніки, за кілька місяців до смерті виконувати обов'язки завідувача стала інша людина. Ну, і є навіть така точка зору, що Наум Давидович просто не зміг пережити початок нового навчального року, де він уже не був завідувачем кафедри. Як бачите, він помер 1 вересня, похований на Байковому кладовищі, ви бачите надгробок. Ну і тут група учнів Наума Давидовича і співробітників кафедри фізичної електроніки, зокрема, академік Антон Григорійович Наумовець, академік Микола Григорійович Находкін, по-моєму, лауреат Державної премії СРСР Олексій Григорійович Федорус. Ну, треба сказати, що співробітники кафедри фізичної електроніки завжди з великою увагою ставилися до пам'яті Наума Давидовича, відвідували його могилу на день його народження і на річницю смерті. На жаль, коли почалася епідемія ковіду, а потім війна, ця традиція перервалася, але будемо сподіватися, що ми ще повернемося до нормального життя і, відповідно, цю традицію відновимо. Ну, що іще я хочу сказати? Значить, наслухавши всяких анекдотів про непростий характер Наума Давидовича, я одного разу запитав Ігоря Петровича Шушуріна, який не був його безпосереднім учнем. Ігор Петрович був в аспірантурі у Сергія Михайловича Левицького, але тим не менше багато років працював на кафедрі. Чим же Наум Давидович приваблював інших людей? І отримав відповідь приблизно таку, масштабами своєї особистості. Тобто він був незаурядною людиною, і це відчувалося в повсякденному спілкуванні з ним. Ну, тепер перейдемо до професійної діяльності Наума Давидовича. Значить, ну от зараз, готуючись до цієї доповіді, я вперше, якщо хочете, усвідомив, наскільки видатним дійсно науковцем був Наум Давидович. Причому видатним не тільки в сенсі тих наукових результатів, які він отримав, а також і в сенсі, що у нього було якесь гостре почуття того, які саме дослідження будуть актуальні. І практично всі його роботи мали значний практичний вихід, про який я далі скажу. Ну, але перш ніж рухатися далі, треба сказати таке. Значить, сам Наум Давидович вважав себе учнем Йотхи. І він регулярно, ну, зокрема, на свій день народження, мав звичку їздити в Ленінград у відрядження, спілкувався там із співробітниками фізико-технічного інституту. І це його, так би мовити, надихало. Значить, його наукова діяльність була зосереджена в галузі фізичної електроніки в широкому розумінні цього слова. Це і власне фізична електроніка, фізика поверхні, потім фізика плазми, отакі речі. Значить, в перші роки роботи Наума Давидовича його інтереси були зосереджені в галузі емісійної електроніки. Ну, тут доречно нагадати, що з моменту свого виникнення на початку 20-х років минулого століття і, умовно кажучи, до 1960-го чи навіть до 1970-го року елементною базою радіотехніки служили саме електронні лампи. Ну і звідси відразу зрозуміло, наскільки важливий
важливою є проблема там роботи катодів різної природи. Значить, перспективним вважався тоді, по-моєму, зараз залишається так званий оксидний катод. Значить, і Наум Давидович вперше вказав на те, що такі катоди мають, можна сказати, напівпровідникову природу. Ну і цілий ряд інших робіт його теж був присвячений емісійній електроніці. І ще один напрямок його роботи, ось друга позиція. Це процес катодного розпорошення методами електронної емісії. Ну і, зокрема, він так чи інакше зачіпав проблему створення тонких плівок, вирощування тонких плівок. Ну і оця робота щодо... А, ні, навіть дві роботи ще хочу сказати. Значить, явище електричного розряду в парах цезію. Ну, фактично, тоді ще термін плазма був надзвичайно мало поширений, він набув поширення в 50-х роках, але фактично це була чи не перша робота Моргуліса з фізики плазми, яка пізніше привела до створення термоелектронних перетворювачів. І тоді ж Наум Давидович розпочав дослідження поверхневої іонізації цезію на поверхні розігрітого вольфраму. Здавалося б, до певної міри екзотика, але треба розуміти, що саме цей спосіб іонізації був використаний через багато років, на початку 60-х років, коли були створені установки спокійної плазми, так звані кум-машини. Ну, тому що в звичайній плазмі протікає струм, вона є принципово нерівноважною, і там рух її, є, як правило, є турбулент. Саме за допомогою кум-машин вперше були проведені серйозні експериментальні дослідження власних хвиль плазмі, зокрема лінгмюрівських та йонно-звукових. Тобто і тут він влучив, можна сказати, в десятку із цієї роботи. Ну, повоєнні роки. Значить, Моргуліс був науковим керівником першої урядової теми, яка виконувалася на радіофізичному факультеті. Ну, секретне ж тоді все було. Так звана тема катод. Вона мала безпосередньо практичну мету – збільшити строк служби оксидних катодів. Микола Григорійович Нахонкін розповідав, що ну, там звіти, напевне, були самі собою, але основний результат виконання цієї теми полягав в тому, що з'явився текст на одну сторінку, який містив конкретні рекомендації по поліпшенню технологій відповідного виробництва. І з цим листком Микола Григорійович Нахоткін об'їздив всі профільні підприємства Радянського Союзу, і там ці рекомендації були впроваджені. І ще один науковий напрямок, пов'язаний з діяльністю Наум Давидовича, він був ледь не перший в Радянському Союзі, хто зайнявся такими речами, це високовакуумні дослідження. Він вперше, значить, використовував для досліджень в галузі, ну, він і його співробітники, в галузі фізики поверхні надвисокий вакуум тиском там порядку 10-6 міліметра ртутного стовпчика і вище. Виявилося, що це, по суті, є необхідною, ну, такий вакуум є необхідною умовою коректних експериментальних досліджень поверхні, чим займалися багато хто із його учнів, і, зокрема, це був один із основних напрямків наукових досліджень Антона Григорійовича Наумовця, якого я вже згадував. І теж характерна деталь. Значить, разом із своїм учнем, майбутнім професором Пікусом, він створив високовакуумний мас-спектрометр,
Причому цей прилад потім був реально впроваджений у виробництво. Такий спектрометр виготовляв Сумський завод електронного машинобудування. І ще одна ілюстрація, що Наум Давидович ніколи не займався наукою заради науки, а намагався розв'язувати конкретні задачі. І ще буквально три слова про результати Наум Давидовича в галузі фізики плазми. Значить, ну, по-перше, це продовження дослідників, досліджень, розпочатих ще перед війною, це термоелектричне перетворення теплової енергії. Власне кажучи, ну, про що йде мова? Всі знають, що якщо взяти звичайний електровакуумний катод, то навіть за відсутності напруги між катодом і анодом, там буде протікати якийсь струм просто за рахунок того, що електрони вилітають із термокатода вже з певною енергією чи з ненульовою початковою швидкістю. Власне кажучи, основний результат Наум Давидовича в цій галузі зводився до того, що якщо заповнити колбу такого діода плазмою, то ефективність такого перетворення теплової енергії на електричну різко зростає. Де це знайшло практичне застосування? На космічних апаратах безпілотних. В багатьох випадках там основним джерелом енергії був атомний реактор. Ну, в кінцевому підсумку він видавав теплову енергію, і от для того, щоб спростити процес перетворення цієї енергії в електроенергію, власне кажучи, використовувалися протягом тривалого часу оці самі термоелектронні перетворювачі. Ну і нарешті останнє, про що я хотів сказати, це явище фоторезонансної плазми. Ідея експерименту, виконаного Маргулісом зі співробітниками, полягала в тому, що нейтральний газ опромінювався випромінюванням такого самого нейтрального газу, але переведено в плазмовий стан. Відповідно, в цьому випадку той газ, який опромінювався, резонансним чином поглинав кванти, і це приводило до його іонізації. Ну, на той момент здавалося, що це до певної міри іграшка, але потім, коли були створені лазери, і цей самий ефект вже використовувався при лазерному опроміненні нейтрального газу, тоді ця робота також набула широкого розголосу. Ну і вже після смерті Маргуліса, і навіть після розпаду Радянського Союзу, вона отримала статус відкриття, хоча це свідоцтво видала вже не державна організація, а можна сказати, громадська. Ну, я не буду, я бачу, що в мене вже час закінчується, значить, я не буду повторювати основні наукові результати Наума Давидовича. Хочу звернути увагу на цю фотографію. Це до 70-ліття Наум Давидовича його співробітники зробили для нього два томи ксерокопії його наукових статей. Ну, треба розуміти, що в 74-му році зробити ксерокопію, а тим більше в Києві, це була майже неможлива задача. Тому що ці копіювальні апарати, вони всі перебували під наглядом КДБ, оскільки вважалося, що на них можна розмножувати якусь антирадянську літературу. Тим не менше, значить, от були зроблені такі копії, бачите, тут карбована обкладинка з відповідним тематичним зображенням. Ну, штришок до характеру Наума Давидовича. Кажуть, що коли йому ці томи принесла співробітниця додому, значить, він на неї зиркнув і каже: а така-то стаття тут є? Каже: є. Ну, добре, все, до побачення. На тому розмова і закінчується.
Значить, тим не менш, крім особистих наукових досягнень, одним із найбільш яскравих слідів, які Наум Давидович залишив в науці, це була наукова школа, яку він створив, Київська школа фізичної електроніки, яка, значить, частково локалізувалася в Інституті фізики, а частково в Київському університеті, на кафедрі, яку він сам очолював, а потім і на ряді суміжних кафедр. От вражає та обставина, що маючи дуже непростий характер, Моргуліс, тим не менше, умів збирати навколо себе яскраво талановитих людей і вмів. Якесь у нього було видатне почуття нового. Він, по-перше, дуже ретельно слідкував за світовою літературою з тих напрямків, якими сам займався. А по-друге, він іще і сам помічав якісь нові речі і стимулював співробітників до їхнього дослідження. Ну, Сергій Михайлович Левицький розповідав мені, як з'явилася тема його кандидатської дисертації. Значить, він займався високочастотним розрядом і помітив, що на стінках осаджується плівка із речовини, з якої були зроблені контакти в цьому розряді. Ну, це абсолютно нікому не було зрозуміло. І коли він про Моргуліса розповів про це, той сказав, такого не може бути. Ну, що значить не може? Пішли в лабораторію, чи навіть Сергій Михайлович приніс йому цю лампу і показав. Моргуліс сунув окуляри на кінчик носа і сказав: ну, от давайте в цьому розберіться, це й буде ваша кандидатська дисертація. Характер, ну, цей ефект зробив ім'я Сергія Михайловича відомим серед фахівців в усьому світі, тому що він використовується і зараз в мікроелектронній промисловості для вирощування плівок. Ну, а заодно Сергій Михайлович взагалі дав класичний опис високочастотного розряду і насі його роботи, і зараз в усіх серйозних монографіях є посилання. Ну, це так, до слова. Значить, отут на фотографії ми бачимо групу учнів Наума Давидовича. Академік Находкін, професори завідувачі кафедри Городецький і Левицький, професор Пікус і професор Мельник. Ну, у мене вже не залишилося часу, тому я буквально в двох словах кажу. Значить, я вже говорив про те, що Наум Давидович живе в пам'яті своїх учнів і співробітників, в тому числі і наступних поколінь. Його наукова школа існує і продовжує розвиватися. Значить, до століття від дня народження Моргуліса, якраз тут на нашому факультеті, пройшли урочисті збори. Я покажу далі фотографії. Був виданий спеціальний номер журналу «Вісник Київського університету радіофізики та електроніки», куди увійшли наукові статті представників наукової школи Моргуліса. Було видано перелік його наукових публікацій. Ну, ось я покажу кілька фотографій. Отак виглядає загальне засідання. Значить, Сергій Михайлович Левицький, якого я багато разів згадував, Микола Григорійович Находкін, Олег Васильович Третьяк, тодішній перший проректор університету, академік Наумовець, академік Локтєв, академік Загородній, теперішній президент, як ви знаєте, Академії наук, академік Бродін, багаторічний директор Інституту фізики, Юрій Григорійович Тушинський, член-кореспондент, учень Наум Давидовича. Ну і ще не можу не показати. Значить, от фотографії теж відомого вченого професора Петра Івановича Баранського. Петро Іванович був студентом кафедри фізичної електроніки. Ну, важкі повоєнні роки. Він був надзвичайно обмежений в засобах існування. Знаючи це, Моргуліс його зарахував, по-перше, лаборантом,
А по-друге, коли в нього вдома перегорала лампочка, він викликав до себе Баранського, щоб той лампочку йому замінив. І кожного разу давав за це 5 карбованців. По тих часах це були немалі гроші. Баранський відмовлявся, Моргулій сказав, я краще знаю, і робив так, як він робив. Ну, тут ми бачимо фотографії тих, хто виступав на цьому засіданні. Вже я без титулів, тільки прізвище: Левицький, Третьяк, Находкін, Бродін, Наумовець, Локтєв, Птушинський, Загородній, Ігор Петрович Шашурін, який, як я казав, очолював кафедру після Моргуліса, член-кореспондент Академії наук Віктор Андрійович Жовтянський, теж один із учнів Моргуліса. Ну і тут іще одна фотографія, колективна фотографія біля входу до факультету тих, хто не надто швидко розбігся після цього засідання. У 2007 році Президія Академії наук України засновує премію імені Наум Давидовича Моргуліса за видатні наукові результати в галузі фізики поверхні, фізичної та наноелектроніки. Ну, зокрема, першими лауреатами цієї премії були безпосередні учні Моргуліса, Находкін і Мельник. До 110-ліття від дня народження Моргуліса було встановлено меморіальну дошку на його честь в холі нашого факультету. Ну і, напевне, ще дещо раніше було встановлено, чи його прізвище фігурує на меморіальній дошці, встановленій на корпусі Інституту фізики Національної академії наук. Так. У мене все, дякую за увагу. Вибачте, що трохи перебрав з часом. Дякую, Ігор Олексійович. Шановні колеги, які запитання до доповідача, до Ігоря Олексійовича по доповіді, по тематиці, яка обговорювалася? У мене таке питання Так, будь ласка. невеличке. Ігор Олексійович, як ви думаєте, який з цих його внесків був найважливіший з вашої точки зору і буде мати найбільший вплив зараз на розвиток нашої науки в країні, зокрема? Ну, як казав, тут важко давати якісь однозначні оцінки. Я намагався продемонструвати, що його роботи мали, по-перше, значну практичну цінність, оскільки в багатьох випадках вони були доведені до промислового впровадження. По-друге, там були дійсно яскраві суто наукові результати, які я вже не буду повторювати. Ну і по-третє, він був не тільки сам видатним дослідником, він був видатним організатором науки і створив таку потужну наукову школу. Я не пам'ятаю, я встиг сказати чи ні. Якщо говорити про перші роки, там довоєнний період історії Інституту фізики, то там фактично було три наукові школи. Перша із них, ну, будемо говорити, з фізики напівпровідників, яку до свого арешту очолював Гольдман, а потім Вадим Євгенович Лошкарьов. Друга – це була школа чи напрямок, який очолював Моргуліс, те, що пов'язане з фізичною електронікою. Ну і третій, скажімо, більш вузький і менш яскравий напрямок – це рентгенометалофізика, який очолював Герцріттер. Ну, от, мабуть, так. Дякую, Ігор Олексійович. Якщо дозволите ще одне запитання. Ігор Олексійович, насамперед дуже вдячний за блискучу доповідь. Мені б дуже хотілося її побачити, скажімо, перетвореною на статтю для того ж таки українського фізичного журналу чи світогляду. А запитання в тому, чи не пробували ви проаналізувати публікації Наума Давидовича от з погляду наукометрії, тепер же це все відкрито, все-таки які статті найбільше цитуються ще й зараз? От у Чесно, Лошкарьова я робив це щодо Лошкарьова, як не дивно, там дуже цікаві речі і цитуються. От що з Моргулісом? я не можу відповісти на це питання, Максим Віталійович.
Ну, як кажуть на захисті дисертації, дозвольте ваше зауваження розглядати як побажання, яке постараюся в майбутньому виконати. Дякую, Ігор Олексійович, але статті від вас чекаю. Я зрозумів. Так, дякую. Шановні колеги, я пропоную переходити до наступної доповіді. Наступний доповідач Вадим Махлай. Будь ласка, вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Є підозра, що Ігор Олексійович повинен Давайте. завершити презентацію, бо я не можу запустити свою презентацію. Ось мені не вдається це просто зробити, але я постараюся. Так, це я закрив. Принаймні я зміг. Вона відображається, зараз трошки воно підтормажує, тому я думаю, що ви не бачите її на повний екран. Але Презентацію видно, але не на повний екран. ну, я розумію, зараз воно трошки підтормажує саме комп'ютер. Добре, по-перше, хочу подякувати організаційному комітету, що запросили і дали можливість розповісти про результати, які отримані в Інституті фізики плазми стосовно взаємодії плазми з поверхнею. І тема доповіді – плазма-поверхнева взаємодія при екстремально великих потоках часток і енергії на поверхні. Виконана в Інституті фізики плазми відділ плазмодинаміки і лабораторія плазмових прискорювачів. Доповідь складається з вступу, в якому будуть показані, які проблеми повинні вирішуватися при взаємодії плазми з поверхнею, особливості саме плазмоповерхневої взаємодії при великих потоках енергії та часток, а також наприкінці вже буде питання, що стає з поверхністю під впливом великих потоків частинок і енергії. Спочатку це показано розділення різних екстремальних умов, де можна зустрітися. Це, по-перше, це турбіни, де там великі потоки енергії, десь потоки енергії і питома потужність до 1 мегаватта на метр. Наступний – це супутники і кораблі, які заходять вже в атмосферу, і вони перегріваються під тиском, під дією великого потока частинок. Наступне – це вже термоядерний реактор, коли тут вже можуть бути великі потоки частинок, які піддержують горіння плазмового розряду. Наступне – це моменти, коли стартує ракета, і там також великі потоки енергії частинок. І останнє, що відображається, це потоки частинок при аномальних режимах роботи реактора, це зриви струму і гранично локалізовані моди в режимі покращеного утримання. Наразі був розроблений проєкт термоядерного реактора. Це вже трошки він застаріла, ця картинка, але вона відображає те, скільки оце сам об'єм утримання, в якому утримується плазма в магнітному полі, і тут якраз виходить великий поток частинок енергії, які будуть взаємодіяти з поверхнею. Стосовно цього реактору, це ж вона картинка була 15-го року, а тепер наразі це ось минулорічна, восени минулого року фотографія, це вже площадка ІТРа, який вже будується. Колись воно думало, що він запрацює в 25-му році, але наразі вже виставлений новий таймлайн, і перша плазма, і запрацює реактор вже в 35-му році. Там є певні складнощі, але все це здолається потихеньку. Це в першу чергу ІТР, це міжнародний проєкт, найбільшу
частку вливає Європейський Союз. І так, коли в нас є об'єм утримання, з нього виходить потоки частинок і випромінювання, енергії випромінювання. Вони будуть взаємодіяти з різними матеріалами, і оце, які очікуються потоки енергії. На поверхню, коли на першу стінку, коли і дивертор, коли робота йде в штатному режимі і збільшується принаймні в два рази ці потоки енергії, коли приходять в режим покращеного утримання, а також при розвитку зривів струму, коли це короткочасні події, але тут енергії до 100 мегаджоулів на квадратний метр. Коли це елми, так звані нестійкості границі в режимі покращеного утримання, тут значно менше, до 3 мегаджоуль на квадратний метр, але це дуже багато таких подій, тому це так званий, наче як пулеметний режим, коли у вас границя встановлюється, а після цього вона порушується. До цього року було, що найбільші потоки частинок вважалось, що це буде до 24-ї ступенів на метр в мінус 3 на сантиметр. Це якраз в області дивертора, коли буде виходити вже плазма, яка йде по вздовж сепаратриси, яка виходить з об'єму утримання. І було розчитано, що перша стінка і дивертор, перша стінка буде берилій, а дивертор вольфрам. В січні цього року вже встановили, що вся перша стінка і дивертор термоядерного реактору буде вольфрам. Це досить велика кількість цього вольфраму, тому дуже важливо дослідити не в реакторі, а вже з застосування інших установок, що буде відбуватися з матеріалом під впливом потужних потоків енергії частинок, наскільки ці частинки, які будуть еродувати і можуть впливати на об'єм утримування, а також згасання плазми. І тому, як я сказав, для цього використовується декілька установок: це іонні пучки, електронні пучки, так звані лінійні установки, це де горить так званий майже плазматрон, і з нього витягується вже пучок плазми. І нарешті це імпульсні плазмові прискорювачі і так звані квазістаціонарні плазмові прискорювачі. Ці прискорювачі квазістаціонарні, вони використовуються, для таких задач принаймні з 1995 року. В нашому колективі, достатньо щільно це відбувається. І вони використовуються для моделювання впливу елмів і зривів струму, а також дослідження ефектів, які виникають при взаємодії плазми з поверхнями. Тобто з'являється перехідний прошарок, розплавлення поверхності, а також настільки потоки енергії великі, що спостерігається випарування поверхності. Також тут всі ці дослідження, в першу чергу, для того, щоб тестувати матеріали, а також для того, щоб мати дати для валідації числових кодів. Наразі в цій роботі буде показано два прискорювачі, які використовуються у нас в лабораторії. Це квазістаціонарний плазмовий прискорювач КСПУ Х50, коли у нього максимальна енергія питома енергія до 30 мегаджоулів на квадратний метр, він може використовуватися для моделювання зривів струму. І новий прискорювач, який був введений в дію в 2017 році, тут значно менша енергія до 1 мегаджоулі на квадратний метр, але це воно може моделювати елми. Ось. Які матеріали ми розглядаємо? По-перше, це вольфрам, тут це так званий castellated structure, тобто це розділена поверхня, щоб запобігти виниканню струмів на поверхні, а також щоб зменшити розмір комірки, тому що тут виникають тріщини. І більш
такі матеріали, більш новітні матеріали, це, допустимо, вольфрам, який напечатаний на 3D-принтері, ось другий зразок, трошки інший. Це просто вольфрам, напечатаний на 3D-принтері, а це він ще після того, як вона напечатана, воно ще просякнуте оловом для того, щоб утворення парового слою може запобігати руйнуванню поверхні. Так, і ось тут уже показано результати. Коли у вас є вольфрамова поверхня, на неї впливає потужний поток плазми, і якщо тут майже в 10 разів піднімається густина плазми перед поверхнею, з якою взаємодіє поток плазми. Це в магнітному полі воно зростає, тому що магнітне поле запобігає розтіканню плазми і обтіканню плазми навколо поверхні. Тут видно, що тут істотне зростання плазми перед поверхнею. Так, це утворюється так званий плазмовий шилд або плазмовий екран. Якщо ми порівнюємо з тим, що ми можемо взяти вже це чистий вольфрам, а це так звана капілярна пориста структура, і в ній вольфрам просякнутий оловом, і олово випаровується швидше, ніж вольфрам, і таким чином збільшується густина плазми перед поверхнею за счет випаровування олова, і відповідно воно динаміка майже те ж саме, але зростання густини може приводити до того, що зменшується енергія, яка надходить на поверхню. Для цього проведений, щоб уже остаточно впевнитись в цьому, вже проведене дослідження енергії. Це калоріметр проходив через поверхню, і в приповерхневому шарі вимірювалася енергія, яка доходить до поверхні крізь той поверхневий шар, який я показую. Тут видно, що енергія в приповерхневому шарі вона зменшується, а коли на відстані понад 5 сантиметрів, воно вже стає майже дорівнює енергії на літаючому потоку. Це досліджується і в магнітному полі, і без магнітного поля, і в магнітному полі. Причому, що без магнітного поля тут трошки дивний результат, що у вас енергія в приповерхневій плазмі трошки більша, ніж енергія на літаючому потоку. Це пояснюється тим, що поблизу поверхні без магнітного поля утворюється при взаємодії плазми з утворюються вихори плазми. І таким чином там локально зростає енергія в магнітному полі за счет того, що стримується і з'являється більша енергія. Але в магнітному полі така ситуація не наблюдається, тому що струми в повздовжньому магнітного поля, а струми за счет фітої складової магнітного поля, і там ці струми не розвиваються, і тому більш гладка енергія. Але показує, що на поверхню менше, а далі вона виходить на величину енергії, яка є на літаючому плазмовому потоці. Тут вже показано результат, який досить важливий. А якщо у вас на яку відстань від поверхні можете ви зареєструвати елементи мішені? Це дуже важливо, наскільки далеко, якщо плазма попаде на поверхню, наскільки вона швидко дойде до об'єму утримання і таким чином може загасити реакцію. От якщо є магнітне поле, то тут не дуже далеко від поверхні відходить це олово. У вольфрама та ж сама ситуація, то не більше, ніж пів сантиметра це без магнітного поля, і в магнітному полі за счет того, що розтікання стримується, тут майже на 30, на 3, на 3, не більше, ніж на 3 сантиметрів ми реєструємо лінії. Така ж ситуація була для вольфраму. Слід відзначити, що минулі експерименти з вуглецем показували, що вуглець може відходити від поверхні до 30 сантиметрів. Таким чином він може впливати на об'єм утримання в термоядерному реакторі. Це вже показується, як змінюється, коли у вас є
олова і є просто вольфрам, і видно, що при помірних енергетичних навантаженнях в налітаючому плазмовому потоці це тільки 1 мегаджоуль на квадратний метр, але вже видно, що якщо це ми маємо олов'яну поверхність за счет випаровування і швидкого випаровування плазми, і частка енергії висвічується і зменшується. Коли ми оця картинка, то що показував, а це ось вже коли ми використовували КСПУ Х50, і тут більша тривалість плазмового імпульсу і енергія до 3 мегаджолі на квадратний метр. В такому разі ми бачимо, що тут до енергії десь 2, понад 2 мегаджоуля, тобто 2,4, і після цього ми реєструємо майже плато, і енергія, що доходить до поверхні, вона не зростає. Це коли таким чином ми можемо сказати, що у вас з'явився вольфрамовий шилд або вольфрамовий екран. Якщо беремо олов'яна в мішень, то вольфрам просякнутий оловом, ми бачимо, що в цьому випадку значно менше енергії доходить до поверхні, тому що олово випаровується і зростає. І коли воно випаровується, ми бачимо, що воно випаровується, і частинки олова вилітають з поверхні, і з'являється екрануючий шар, який можна навіть візуально на швидкісній камері. Якщо ми маємо дуже невеликі енергії навантаження, то часточки дуже помірно вилітають з поверхні. Якщо дивитися тепер на вольфрам, який просто зроблений із як градка і напечатаний на 3D принтері, то ми можемо порівняти, що попередньо була думка, що ці градки будуть так чи інакше просякнуті повітрям, яке трошки відкачається, але там ще буде якесь повітря, і таким чином буде з'являтися додатковий екрануючий шар. Так ось експерименти тут, багато точок, але вони показують те, що ми, коли беремо суцільний вольфрам, ось чорні точки, і всі інші, то істотно нічого не змінюється, коли енергонавантаження в налітаючому потоці десь 3 мегаджолі на квадратний метр. Тобто просто так використовувати ці матеріали можливо, але там є вже варіанти, що вони не сильно відрізняються від суцільного вольфраму, і це більш складно технологічно. І стосовно того, що там показано, що вилітають часточки, тобто якщо ми маємо поверхню під впливом, вона частково плавиться, частково і на поверхні з'являється нестійкість, і таким чином ми реєструємо, що частина часточок вилітають з розплавленої поверхні, але коли поступово плазмовий імпульс завершується, то з'являється даст через те, що поверхня затвердіває, утворюються тріщини, які призводять до того, що вилітають вже матеріал мішені вже як тверді частинки. У разі, як це в вітері, там будуть ці вже кастелети стракча стояти під кутом, і було думка така, що буде додатковий екрануючий шар. І ось ми провели експеримент, коли в нас мішень стоїть під кутом 90 градусів до налітаючого потоку і під кутом 30 градусів, видно, що з'являється додатковий екрануючий шар, і таким чином енергія на поверхні зменшиться. І мало того, ми ще в такій геометрії побачили, що так звана leading edge, тобто кромка, яка стоїть перед нальотом плазми, вона якраз є джерелом часточок, які вилітають з поверхні. Це і розплавлені часточки, того, що там утворюється нестійкості реле Тейлора на границі, а також Кельвіна і Гельмгольца вже на всій поверхні, і істотно з'являється кількість часточок, які вилітають з поверхні. Якщо порівнювати це з мішенню, яка зроблена з вольфраму і просякнута оловом, то тут було два експерименти. По-перше, може
підтримувати цю поверхню під з температурою плавління олова, і таким чином будуть тільки можливо, ця поверхня буде розступатися, і після цього вона плазма впливає, вона розходиться, а потім вона затвердіває, і поверхня майже не руйнується. Але коли багато імпульсів проходить, коли вона підігріта, то тільки після багатьох імпульсів є аномальні високі. Кількість частинок. На противовагу, якщо ми беремо холодну поверхню, то це вже не ясний процес, тому що ця вся поверхня вона нагрівається тільки перед імпульсом, а після того достатньо швидко затвердіває і появляються каверни, які відділяють матрицю вольфраму як і частинку поверхні, яка просякнута оловом. Наступний експеримент, який хочеться зауважити, це пов'язано з тим, що ми, якщо то шари плазми, які були під впливом, вони, так би мовити, самоузгоджені з'являлися на поверхні, то тут був експеримент спеціально зробити. Є плазмовий потік, який йде з поверхнею, і поперек поверхні, вздовж поверхні треба інжектувати кількість важкого газу аргону для того, щоб змоделювати, що буде з поверхнею, не самоузгоджене, а додаткове екранування, щоб поверхня не істотно не руйнувалась. Тому зробили це перед війною. В 21-му році цей експеримент було зроблено. Уже обробка експерименту була вже в 22-23, і ось в цьому році, на початку цього року, ми опублікували статтю. Тобто ми інжектуємо екран в газ, і цей газ іонізується і захищає поверхню. Слід відзначити, що такі експерименти, ну, експерименти, які більш схожі з нами, були проведені на АСДЕКСі і на других і експериментальних машинах. Вони інжектували газ в дивертовану область і спостерігали, що буде з втратами енергії, що і як це примісі домішки можуть впливати на об'єм утримання. Отут показано, що зі збільшенням кількості аргону, який інжектується перед поверхнею, це атомарний аргон. І після того показано, що збільшення кількості аргону, енергія, яка доходить до поверхні, зменшується майже в 1,5 рази. Тут така ж сама картинка, як переходить енергія до опромінення поверхні. Це ж вона нагадує те, що ми. Що ми бачили, коли брали з вольфрамом, або поверхня, яка просякнута оловом, і там та ж сама ситуація, яка з'являється. А оце вже експеримент, який показує, як далеко ми можемо реєструвати аргон від поверхні. Тут показано, що без магнітного поля на 30 сантиметрах ми аргон точно не реєструємо, тобто він знаходиться достатньо близько. Якщо ми магнітне поле, то густина плазми перед поверхнею істотно збільшується, тобто поле, і реєструється максимум на 5 сантиметрах реєструється аргонові лінії. Тобто це показує, що не на таку далеку відстань може аргон відійти від поверхні, і важкі інертні гази можна використовувати для того, щоб примусово робити шилд, який буде частково запобігати руйнуванню поверхні. І оце вже експеримент показує, що тільки з'являються якісь домішки, або якісь за счет самоузгодженому, або це додаткова інжекція аргону показує, що в цьому випадку різко зростає випромінення з цього плазми, і таким чином втрати пошкодження поверхні зменшується, тому що енергія налітаючого потоку переходить в випромінювання, яке запобігає руйнуванню поверхні. Тим не менш, коли ми бачимо, що коли поверхня все-таки руйнується, і на поверхні вольфраму з'являються великі тріщини,
Це, а коли вона спеціально не підігріта, з'являються тріщини. А коли набирається багато імпульсів, то попри те, що енергія недостатня до плавлення, то на поверхні границі тріщин вони починають підплавлятися, тому що теплопровідність поверхні змінюється, і вона починає підплавлятися, і частково випадають часточки, які через тріщини, які можуть потім підплаватись, і після того вони висаджуються на поверхні, які можуть бути після наступними імпульсами, можуть також здуватися з поверхні і бути джерелом для забруднення плазми. Тепер це коротко показує, що може бути з поверхні. Тут це ж ті ж самі тріщини, а коли зробили шліф, то встановили, що все залежить від структури вольфраму, то може бути так, що вглиб поверхні, де майже не пошкоджена поверхня, ну тут не такі великі тріщини, але тим не менш, внутрі поверхні, всередині поверхні з'являється тріщина, яка буде вздовж поверхні, після цього вона може приводити до того, щоб поверхня вже може спочати руйнуватися зсередини. Якщо казати про те, що ми реєструємо щодо поверхні, то ось тут з'являються краплі, які вилітають і після осаджуються. Це поверхня, яка внаслідок нестійкості Кельвіна-Гімгольца на поверхні і реле, в першу чергу тут реле Тейлора. А це вже часточки, які мають неправильну форму, тобто ми можемо сказати, що це вилітали через розтріскування, вилітали тверді частинки, які можуть впливати в подальшому на процес утримування плазми. А це показується, що відбувається з поверхні, коли деякі зерна починають модифікуватися, вони трошки піднімаються через різний коефіцієнт теплового розширення. І тут з'являється вже також модифікована поверхня, яка може розсипатися і бути джерелом частинок. Наступне, це показано, що відбудеться, якщо у вас буде розплавлена поверхня. Тут показується декілька матеріалів, це вольфрам, а це вже сталі, спеціальний матеріал для ядерної енергетики. А це сталі. І тут показано, що якщо у вас вплив на поверхні, може приводити до того, що розвивається вже нестійкість. Вона, якщо до того це була нестійкість в розплавленому шарі, то ця нестійкість уже між шаром то була нестійкість шар розплаву і поверхнева плазма, то тут уже нестійкість між розплавленим шаром поверхні і затверділою підкладкою. А зверху ще є плазма. Тому це утворюється так звані ячеїста структура через дію цієї нестійкості, що зерно не встигає утворитися, але утворюються невеликі частинки. Це все залежить від градієнту температур в першу чергу, а також тривалості імпульсної дії. Це і для вольфраму зареєстровано, і для сплаву хастелої, і також є феритно-мартенсітна сталь, єврофер. Тут я хочу показати висновки. По-перше, що ми дослідили передачу енергії з густиною енергією в потоці до 3 мегаджоль на квадратний метр, які опромінювали чистий вольфрам, а також вольфрамову олов'яну поверхню, а також проаналізували вплив аргону на утворення перехідного екрануючого шару. Показано, що якщо ми використовуємо поверхню, яка просякнута оловом, то в 1,5 рази зменшується навантаження на вольфрамову поверхню. От. І це пояснюється швидким випаровуванням олова в порівнянні з вольфрамом. І комбінована вольфрамова
олов'яний мішень може зменшувати вплив плазми на поверхню в порівнянні просто з чистим вольфрамом. Але ці дослідження потрібно проводити, і з'являються вже такі розгляди таких можливостей, щоб це використовувати вже не вольфрам олов'яний мішень, а вольфрам літієву мішень, коли вольфрам напечатане на 3D принтері і просякнути або літієм, або літій оловом. І таким чином це може бути більш ефективним при зменшенні енергії на поверхню. І показано, що якщо ми вводимо неіонізований газ перед поверхню, то майже до 2 разів зменшується навантаженість на поверхню вольфраму. Ну, а тим не менше, потрібно досліджувати цей аргоново-водневий шар. І скажу, що схожі експерименти проводяться вже на такамаках. Там вони досліджують уже аргон, криптон і ще там деякі гази, як в якості, якщо вони заповнюють там частинку дивертора, особливо коли це стосується режиму чистки поверхні. Трошки зупинюсь буквально одним слайдом, покажу, що в 2022 році, на жаль, HFT зазнало високих вражень, тому що ось оце наша будівля, оце ось тут там за 25 кілометрів в кордон, і тут зазнало досить багато, тобто до 100 ракет за февраль-май 2022 року прилетіло. І ми сподівалися, що все буде добре, але в маї цього року, в травні цього року, була поновлена інвазія на кордоні, і можу сказати, що від HFTI до лінії бойового зіткнення це не більше 20 кілометрів. Але попри всі ці складнощі, в цьому році нам вдалося провести експериментальну кампанію. Була досить складна підготовка і в минулому році, і в цьому році була досить складна кампанія, але нам вдалося її отримати деякі нові результати. Дякую за увагу. Якщо є питання, з радістю відповім. Дякую, пане Вадиме. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача? Будь ласка. Можна запитання? Вінніков, ННЦ, ХФТІ, Інститут плазмової електроніки, нової Да, методики. Пане Денисе, я вас побачив. Чуєте? Да. Да. Дякую. Хотів задати таке запитання. Який ресурс оцього ефекту шілду, наскільки його вистачає? Коли починає випаровуватись, ну, так би мовити, безповоротньо оцей матеріал другий, який на вольфрамі знаходиться, ресурс цього ефекту. Ну, Ось таке тут, запитання. як я розумію, ви трошки, як би кажете, так як ви формулюєте, то ресурс це скоріше не ефекту шилду, а іменно наскільки довго буде стояти сама мішень, яка складається з Так, вольфраму. Якщо ви казати уточнили, ресурсу так. шилду, то шилд утворюється за 10 мікросекунд після впливу плазми. От 5 до 10 мікросекунд у вас утворюється шилд і різко зростає густина, і таким ви захищаєте. Що стосовно як буде стояти, наскільки довго? Ну, те, що ми тестували, це 100 імпульсів. Майже не пошкоджено. Ну, поверхня є, пошкодження поверхні частково вилетіла, або випарувалась, або як краплі вилетіла з поверхні. Тобто те, що ми бачимо, що матеріали, які без підігріву, тобто у вас олово холодне, і його розігріває тільки плазма, яка приходить. Якщо воно доведене до температури плавлення, і воно може розтікатися на поверхню. Тут трошки все краще, воно не так різко вилітає, тому там сама поверхня не така, не так багато ковернів. Тобто вона залічується між матрицею. Але в
тим не менше матриця і тріскається. Ну, щонайменше, те, що ми бачимо, ну, 100-120 вистрілів – це реальний результат, який є. Ну, там є ще інші справи в тому, що все-таки більше 5 сантиметрів від поверхні реєструється олово. Це не дуже гарно, тому що воно буде осідати. Дякую за відповідь. Сподіваюсь, відповів на ваше питання. Дякую за відповідь. Шановні колеги, можливо, ще одне запитання, перш ніж перейдемо до наступного. Якщо можна, я. Будь ласка. Дякую за доповідь. Я вражений, що в таких умовах ви продовжуєте роботу. Запитання таке, а що стається з поверхнею вольфраму в результаті в сенсі хімічного складу? Я так розумію, що це взаємодія вольфраму з водним, так? То повинні утворюватися почвідні гідриди вольфраму, і наскільки це впливає на подальшу роботу, і яка товщина цього шару і так далі. І насамперед, дякую за запитання. Перепрошую, що перебиваю. Насамперед, це дуже цікаве питання, і воно в першу чергу стосується спокійних, так би мовити, режимів. Коли у вас працює реактор в стаціонарному режимі, і у вас є якийсь невеликий потік часточок на поверхню, і у вас вона взаємодіє з поверхнею, там можуть з'являтися гідриди, нітриди, тому що, як би не чистили, все одно азот може бути, і там все з'являється. Це достатньо складна задача, і в першу чергу тому, що вона буде впливати на поверхню, але вона нівелюється тим, що перед тим, як працюють великі установки, вони приводять їх в так звані режими чистки, коли знімають все те, що нітриди, і все, що з'являється на поверхні. Мало того, тепер вертається до того, щоб боронізувати поверхню, щоб бор запобігав утворенню всіх нітридів. Якщо стосується імпульсного дії, то тут через те, що це достатньо короткочасні впливи, і енергія впливу достатньо висока, це короткочасно, воно просто зносить всі ці нітриди. І наразі ми проводили дослідження рентгеноструктурним аналізом і іншим. Як таких оксидів, нітридів, а також вуглецевих пленок ми не реєстрували, тому що, ще повторяюся, це короткочасний процес, ми зносимо. Якщо брати і інші установки, там є дослідження і нітридів, і дослідження і карбідів, і також водневих сполук. Але там все більш-менш нормально, особливо, якщо поверхня не дуже ерадована. Тому що якщо тільки шорсткість поверхні висока, в цьому випадку можуть сполуки всякі різні утворюватися. Так, дякую за запитання, за відповідь. Дякую. Шановні колеги, пропоную перейти до наступної доповіді. Отже, наступний доповідач Олександр Бондарчук. Будь ласка, вам слово. Дякую. Так, це от мені потрібно ще раз так. Так, дякую, все добре видно. Тільки розгорніть на повний екран презентацію. На повний екран, воно мене. Так, видно? Да, так, дуже добре. Так, доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олександр Бондарчук. На сьогоднішній день я працюю в Португалії в національній лабораторії, яка називається International Iberian Nanotechnology Laboratory. Про це трошки згодом. Я хочу перш за все подякувати за запрошення. Це велика, так мовити, честь і задоволення, оскільки я є випускником радіофізичного факультету, 20 років життя навчання і роботи пов'язаного з факультетом. Я, мабуть, десь третя генерація школи, створеної Новим Давидовичем Марголісом. Безпосередньо я навчався, працював на радіогенної мікроелектроніки. Ігор Павлович Коваль був моїм дипломним керівником, Павло Вікентійович Мельник, згадуваний сьогодні в доповіді Ігоря Олексійовича, був моїм керівником дисертації. Ну, Микола Григорович той час був завідувачем кафедри. Тобто, знайду там перелік наших публікацій сумісних.
І коли думав, про що зробити доповідь, я згадав, що на столі у Павла Вікентовича Мельника лежала дисертація докторська Миколи Григоровича Находкіна, яка називалася, як ви бачите, там написано «Взаємодія електронів і рентгенівських променів з речовиною в тонких шарах». От. Я подумав, що якраз було б доцільно поговорити саме про рентгенівську фотоелектронну спектроскопію. А ця дисертація десь приблизно, пам'ятаю точно, десь початку 70-х чи середини 70-х років. Ну, я подумав, що було б варто доцільно поговорити про цю методику через 50 приблизно років. От. Ну, знову ж таки, де я працюю, це INL, скорочено, знаходиться в місті Брага. Ну, що таке Брага? Всі це знають, це прекурсор для самогонки. Іспанською Брага ще означає предмет жіночого нижнього білизни. Ну, так не дивно. От. Чому саме в цьому місці? Ну, це приблизно на кордоні, дуже близько до кордону з Іспанією, з Галіцією, зокрема. От. І це вважає, це чому воно називається International, тому що воно засновано і фінансується сумісно урядами Іспанії і Португалії. Засновано так, працювати воно почало більш-менш повному, так би мовити, вимірі масштабі десь років 10-12 назад, коли все обладнання було закуплене, штат набраний і так далі. Зараз, значить, секундочку. Да, заблудимося. Одним з таких особливостей цієї лабораторії являється для вас, я так думаю, для аудиторії, мабуть, найбільш цікавим, це те, що вона є user facility центром загального користування. Тобто тут є три основних відділи. Це, зокрема, мікро- і нано-виробництво, це, власне кажучи, нічого інше, як чиста кімната, 1000 квадратних метрів, клас 1000, і там входить метрів 100, 100 метрів в клас 100. От нанофотоніка і третій так мовити, підрозділ інструментальна мікроскопія і спектроскопія рентгенівська, до якої я, власне кажучи, відношу. От сюди входять основні прилади, які ми маємо в нашому розпорядженні. Перерахунь тут чотири посвідчення електронних мікроскопа. Зокрема, досить цікава штука. Оцей Cryo-T. Це відносно нове минулорічне придбання. Це так зване National Facility. Тобто там кілька профінансовано було кількома групами португальськими, значить, для біологічних, медико-біологічних досліджень. І воно, так би мовити, от, знаходить на нашій території, але користуються ним дослідники з практично всієї Португалії. Хоча, в принципі, всі ці інструменти є відкрито, можна сказати, доступі. Я пізніше розкажу, як до цього можна мати доступ. Ну, приблизно те, про що я збираюся говорити, я хочу розказати, нагадати, що таке фотоелектронна спектроскопія і кілька прикладів її застосування як для практичних, так і для суто наукових цілей, зокрема в дослідженнях, намагання досліджувати інтерфейс між твердим тілом і рідиною, що, наприклад, важливо, ну, наприклад, для батареї, на засобі збереження енергії. Цей слайд показує, так, дає можливість порівняти різні методи характеризації матеріалів. І вказуючи місце фотоелектронної спектроскопії, XPS – це англійська абревіатура X-ray photoelectron spectroscopy. Головні характеристики, особливості техніки цієї, я кажу, на сьогоднішній день досить зріла. Приготовши, це перш за все поверхнева чутливість, тобто інформаційна товщина порядок до 10 нанометрів, що дозволяє досліджувати не тільки тонкі плівки, а також нанооб'єкти, нанокластери, нанопорошинки. І так далі. В сенсі чутливості, ну, це значно краще, ніж те, що можна отримати, наприклад, з комунічної електронної з техніки IDS. Так, воно уступає SIMS. Ну, так, щоб це, якщо в числах, то це так, чутливість, якщо в одиницях ppm, то це десь між 100 і 1000 ppm. Particle per million.
А якщо так чисто практично, то якщо візьмете пластину кремнію, яка використовується в мікроелектроніці, то з допомогою фотоелектронної спектроскопії ці додатки, бор чи сурма, задетектувати не можуть. З приводу розповсюдження. Ну, тут графік із World Web of Science показує, що за останні 20 років там воно так експоненційно зростала кількість публікацій, яких використовувалася ця техніка. За останні 5 років воно було приблизно такої сатурації, досягли до порядка 10 тисяч публікацій, 10 тисяч публікацій на рік використовується ця техніка. Ну, але треба сказати, що більше не завжди є краще. Це один з прикладів того, коли методикою користуються люди, які, м'яко кажучи, не фахівці. Це схоже на штучний результат роботи поганого штучного інтелекту, коли там, в принципі, це дійсно спектр алюмінію 2П, але у кожному піку автоматично висвоєно якийсь певний хімічний склад, що є просто знісенітниця. Ну, нагадаю, так, принцип основи, як працює фотоелектронна спектроскопія. Тобто детектуються фотоелектрони, створені в результаті опромінення зразка рентгенівським опроміненням. Це може бути як синхротрон, що, звичайно, краще, але не завжди доступно, або ж лабораторне джерело енергії, джерело рентгенівського опромінювання. Зазвичай це або алюмінієве, або магнієве з характерними енергіями опромінювання. Мені завжди подобається нагадувати, що згадувати XPS, це, мабуть, один найбільш Nobel Prize багатий чи метод. Починаючи з Нобелівської премії номер 1, яка була присуджена рентгену за відкриття цих його рентгенівських промінь. Я знаю історію про Івана Полія і дискусію з приводу, хто перший. Ну і друга Нобелівська премія це Альберт Ейнштейн за пояснення фотоелектричного ефекту. І Кай Зігман отримав в 80-х роках за розвиток, за роботи на протязі 60-х, 70-х років по формуванню цієї методики. До речі, Павло Євгенійович Мельник 70-х років провів, здається, півроку в цій лабораторії Зігману. І, власне кажучи, після його, перепрошую, повернення почався перехід, наскільки я пам'ятаю історію, Ігор Олексійович може мене, мабуть, підтвердити або заперечити, перехід вакуумних установок з скляних, як це було на початку, на металеві, що, в принципі, революціонізувало цей процес. І на сьогоднішній день всі комерційно доступні установки вакуумні, які використовуються для аналізу фізики поверхні, не металеві. Або з нержавіючої сталі, або спеціальної сталі для екранування від магнітних полів. Ну, на цьому слайді показано спектр, характерний спектр нікелю, чистого нікелю, металу. От два основні піки відповідають електронам, які були вирвані з L-оболонки. Два рівня, то за рахунок завдяки співорбітальному розщепленню. І в дійсності. А спектр, який показано тут, показано інтенсивність залежності від енергії зв'язку, що відповідає з енергії зв'язку електронів в атомі. Але в дійсності вимірювання відбувається шляхом реєстрації кінетичної енергії. Ну і використовуючи рівняння Ейнштейна, значить, тут будується вже спектр як функція від енергії зв'язку, що дозволяє мати його однаково незалежно від того, яке джерело випромінювання було використано. Особливий інтерес представляє спеціальний інтерес представляє ці маленькі піки, які називаються сателітами, і їх положення, інтенсивність і форма сильно залежать від того, в якому оксидному стані є атом, ну, зокрема, нікелю. Я до цього ще повернусь згодом. Тут дещо. Інший приклад це відносно проста система для аналізу і інтерпретації. Це політиленова плівка. До речі, це діелектрик, але разом з тим це можливо застосовувати цю техніку для діелектриків також.
Оглядовий спектр зліва дає уяву, які елементи складаються. Це кисень і вуглець. Співвідношення приблизно 70 до 30, що відповідає формулі. А спектр справа посередині це спектр високої роздільної здатності по енергії лінії вуглецю. Тут вона буде як одна, а дійсно це як мінімум три, якщо не більше, компоненти, які присвоюються, пояснюються або ставляться відповідність різним функціональним групам або різному оточенню, хімічному оточенню вуглецю в молекулі. І співвідношення інтенсивності між ними виражене в атомних процентах, відповідно, приблизно досить непогано корелює з тим, що може очікувати, глядячи на цю формулу. Чому три лінії? Тому що різне оточення означає різна степень, так би мовити, іонізації чи переносу заряду від вуглецю до його сусідів, то або до такого самого вуглецю, або до кисню, або якщо це подвійний зв'язок, то це так звані пояснюється так званими ефектом початкового стану, коли ефективний заряд електрона атому стає більш і більше позитивним, в залежності від того, як електронна частина переноситься від атому вуглецю до там ліганду чи до кисню, зокрема в цьому випадку. Але, на жаль, це надто все просто, щоб було завжди правда. Ну, до цього ще потім звернуся. Ще один приклад, це інша зовсім інша система, це так звана іонна рідина. В іонній рідині я про це буду ще говорити пізніше. Це коротко соль, яка повністю складається з катіонів і іонів. Ну, якщо взяти кухонну соль, нагріти градусів до 800, то це теж буде іонна рідина. От в даному випадку мова йде про про соль, які в рідкому стані при кімнатній температурі. От здебільшого катіони це органічне походження. Аніони можуть бути як органічно, так і неорганічно, наприклад, хлор мінус чи бром мінус. Набір цих піків у оглядовому спектру відповідає складу молекули, і співвідношення інтенсивності, з яких, власне кажучи, визначаються атомні концентрації, досить непогано корелює з тим, що може очікувати від формули. Треба зазначити, що фотоелектронспектроскопія може розглядатися скоріше як кількісний метод. В якихось випадках досить непогана кореляція з тим, що в кількісному сенсі може бути отримано. От. Тут знову ж таки показаний спектр високої роздільної здатності вуглецю і азоту, і видно, що складний спектр вуглецю відповідає різним, так би мовити, оточенням хімічним вуглецю в катіоні, це мідозолів. От, особливо цікаво буде використано в подальшій розповіді, це спектр азоту. Тут два піки різної інтенсивності, співвідношення інтенсивності 2 до 1. Тому що більший пік відповідає катіону, де 2 азоти, і оскільки він позитивний, це катіон позитивно заряджений, то сум відбувається в напрямку більшої енергії зв'язку. Ну і один азот в аніоні, емальній групі. І оскільки тут 2 тут 1, то відношення інтенсивності приблизно досить добре 2 до 1. Ну це в випадку об'єм. Далі будемо мати справу з тонкими пунктами, там дещо може бути все по-іншому. Ну, кілька слів про те, звідки береться кількісна інформація про концентрації. Значить, ну, з практичної точки зору ви міряєте інтенсивність певної спектральної лінії, характерної, ну, для вуглецю це 1С, для нікелю, згадується, буде 2П або L оболонка. І використовуючи коефіцієнт пропорційності, який в себе включає багато чого, зокрема, ймовірність збудження, апаратна функція аналізатора. А головне тут, головна концепція, концепт тут довжина вільного пробігу, лямбда. І все це включено в цей фактор чутливості, який, в принципі, протабульований для кожної лінії, для кожного елемента. Ну, принаймні для тих, які не дуже екзотичні або штучно створені. Тобто в всіх комерційно доступних базах даних, які використовуються для аналізу спектрів, значить для кожного елемента, кожної лінії є свій фактор чутливості, залежності від того, яке енергія збудження використовується. Ну і на підставі цього, значить, з інтенсивності отримується концентрація.
Ще кілька слів про довжиновільного пробігу. Ну, довжиновільного пробігу – це те, що визначається як ослаблення пучка в Е-раз. Тобто, іншими словами, на довжині, яка дорівнює вільному пробігу, це інтенсивність буде зменшуватися на 62%. Для того, щоб, іншими словами, що максимум, з якої глибини можемо дістати, тобто з 95% вірогідності, це 3 приблизно лями. Тобто інформаційна глибина – це приблизно 3 лямбда, що в абсолютних величинах, в реальних умовах, в стандартних умовах, це мова йдеться про інформаційну глибину там, до 10 нанометрів. Існує так звана універсальна залежність довжини вільного пробігу від енергії, яка чисто емпірична залежність, яка апроксимується виразом 0,05 корня із кінетичної енергії електронів, взятих в електронних кольтах, і воно так приблизно є. Цікаве питання полягає в тому, чому воно починає дуже на вільному пробігу зростати, коли енергія падає, пускається нижче 50, нижче 10 вольт. Ну, там просто ця енергія недостатньо, щоб якісь збитити якісь в зоні переходу, чи плазмони і так далі. Ну, це все одно, як ви приходите в магазин, де ціни починаються з 1000 гривень, а у вас тільки 100, то точно 100 гривень ви збережете. От. Так. Ну, і кілька слів ще, що це, як це є концепт, як про це дуже вільного пробігу. І про інформаційну товщину. Ну, якщо ви аналізуєте об'ємний однорідний об'єкт, то інтенсивний сигнал від певного елемента буде пропорційно, так як вже говорилося, довжині вільного пробігу. Але якщо товщина, якщо це тонка плівка або наночастинки, то і розміри плівки, товщини плівки порядка величини, що довжина пробіг, то інтенсивність сигналу, який ви будете отримати, буде вже описуватися такою більш складною формулою. От. Ну і на останок, коли ви маєте так шарову систему, наприклад, сам простий випадок, це знову ж таки пластина кремнію кремісійна, яка на поверхні завжди має оксид. От. Ну і, власне, кажучи, з цієї форми, використовуючи сигнали з поверхні і з об'єму, можна оцінити товщину, чи виміряти не товщину, визначити товщину з оксидною плівки, як це показано в цьому конкретному прикладі. Червоний спектр, тут два спектри від кремнії 2П, чи за L-оболонки. Червона лінія – це спектр від пластини, як завантажена. От тут є два сигнали, значить, тут при 99,5 – це те, що відповідає об'єму чистому кремнію. Ну і пік, який відповідає оксиду кремнії, тут 4 вольти – це так званий хімічний сув, за рахунок того, що кремній тут існує в стані 4+. Окисному. Ігор Павлович Коваль, якого я згадував, значить, публікував дисертацію, тут показувалося, що що цей пік буде сунутися в залежності від того, від стихіметрії. Тобто, якщо це буде кремній О, то пік буде посередині. Там приблизно 1 вольт, су 1 вольт на 1 електрон, відібраний від кремнії. Ну і тут ця нехитра математика дозволяє оцінити, навіть визначити товщину цього шару. Воно відповідає тому, що і вдома там десь 2-4 нанометри товщина, ефективна товщина оксидного шару на кремні, залежить від того, наскільки довго він лежав на повітрі. Ну, інший спосіб, тобто інформаційна глибина залежить від двох параметрів, від енергії, як вже було вище, а також від геометрії. Тобто, якщо нахилити зразок по відношенню до виходу електронів, фотоелектронів, то глибина, інформаційна глибина залежить як функція косінусу. Тобто таким чином можна ще підвищити поверхневу чутливість просто за рахунок того, що ви нахиляєте зразок. Тобто, як видно тут, якщо нахилити добряче, так майже ковзаюча геометрія, то сигнал від поверхневого окисного шару починає бути домінуючим. Інший приклад, вже не такий простий, це вже частинки, це роботи, яким ви виконували колись в співробітництві з Інститутом металофізики, з групою Тараса Михайловича Сишина. Вони займаються порошковою металургією, титаном, гідридом титану. Для них важливо було оцінити, скільки кисню, яка, оскільки кисень має там
детриментово, ну, погано впливає на якість виробів кінцевих. От, і задача була оцінити, в принципі, товщину, кількість цього кисню, який присутній у вигляді оксиду титану, про що свідчить, наприклад, цей червоний спектр, це характерне вид положення лінії для титану-2. Спектр титан-2-2π виглядає таким чином, коли використовується примінювання лабораторної з енергією там приблизно 1500 кВт. Якщо енергію збільшити в 2 рази, тобто використовуючи анод срібний з характерною довжиною енергією там майже 3 кВт, в цьому випадку глибина аналізу збільшується, як ми вже могли бачити перед тим, і видно, що спектр змінюється, тому що появляється такі нові хвіль, що відповідає частково відновленому оксиду титану. Згодом, бо в минулому році Борис Михайлович приїжджав до нас сюди, і ми, значить, модрилися, спромоглися зробити також як це просвідчуючи електронну мікроскопію, одна частинка, значить, тут частково зрізана йонами галію, а це вже от і, значить, вишкребли так, що вона вже майже практично як виглядає як шкаралупка від яйця, так що от ця частина по центральному, вона достатньо тонка для того, щоб її аналізувати просвічуючому електронному мікроскопі, і в той же час дає можливість саме заглянути, що робиться з поверхнею, яка структура і склад цієї частинки, цей core shell, як це як українською зараз не згадаю, структури, яка була, в принципі, змодельована на підставі вимірювання фотоелектронної спецкіпури. Ну, це як приклад практичного застосування. Ну, коли мова йде про фотоелектронну спецкіпуру, фотоелектрони, не можна не згадати вже електрони, названі по імені П'єра Оже, який цей ефект, вже ефект був самим відкритим. Ну, але виявляється, що виявилося, що не тільки П'єр Оже знав про це, також Еліз Майтнер. Це непересічна особа, оскільки сьогодні про історію і науки, це непересічно варто згадати. Еліз Майтнер була номінована 19 разів на Нобелівську премію з хімії, 30 разів, якщо не помиляюсь, на Нобелівську премію з фізики. Ні разу не отримала. Основний здобуток – це, до речі, пояснення ефекту фюжн, розпаду ядра під дією нейтронів. Нобелівську премію отримав Отто Ган, але вона пояснила йому, що це той ефект, який він отримав. От, ну, от, окей, це так, історичний відступ. От, що таке вже електрони? Вони присутні в будь-якому майже в будь-якому фотоелектронному спектрі. Поряд з фотоелектронами. Вони виникають вони в результаті того, а різниця, відрізнити їх можна дуже просто. Просто якщо ви змінюєте енергію звуження, то положення цих ліній в спектрі побудовано як функція енергії зв'язку, вони будуть змінюватися. Значить, це використовується практично. От, механізм утворення вже ефекту, значить, дуже простий. Коли ви утворюєте фотоелектрон, ілізується якась внутрішня оболочка, і ця ситуація не є стабільною, тобто вона може ця дірка в оболонці легко заповнюється електроном зверхнього, наприклад, валентної оболонки. От, тобто, і той енергія, яка виділяється, вона може виділитися по двом каналам. Або ця енергія випромінюється, ну, власне кажучи, нічого інше, як рентгенівська флуоресценція, також це самостійний метод дослідження і елементного аналізу. Або ця енергія не передається сусідньому електрону з тої ж самої оболонки, утворюється ще одна дірка по таким чином в атомі. Цей електрон, який називається вже електрон, реєструється, може також реєструватися разом з фотоелектроном. Треба сказати, що це самостійна техніка, яка була досить популярна на початку фізики поверхні, тому що їх легше апаратно, це значно легше і простіше детектувати, ну, щоб, тому що лінії ці широкі, роздільні здатності такої не потрібно, як для фотоелектронів. От, і, тобто, історично воно було. Плюс інше, генерувати їх можна не обов'язково. Рентгенівське випромінювання може бути
і частіше всього використовував саме електронний промінь. В цьому випадку можна сфокусувати промінь і досягнути, так би мовити, поверхневу роздільну здатності, що значно важче в випадку рентгену. От, і це, в принципі, були і до сих пір існують так звані вже електронні мікроскопи. От, ну і крім того, це, в принципі, може використовуватися як додатковий канал інформації, бо нечутливі до зміни хімічного стану поверхні. От тут, до речі, той практичний приклад застосування фотоелектроноскопії до катодних матеріалів літієвих батарей. NMC – це типовий матеріал. NMC означає нікель, марганець, кобальт. Родня, що літій також тут є, це змішаний оксид, який використовується катод в батарейках, в автомобільних, зокрема, досі. От, і тут це згадується як випадок, коли вже електроні становлять проблему. Тому що якщо застосовується стандартне джерело лабораторного випромінювання рентгену з алюмінієвим анодом з енергією приблизно 1500 вольт, то вже електрони з фтору, які є складовою композитора, вони однозначно перекриваються з лініями нікелю, які є основним, власне кажучи, робочим елементом цієї батарейки. Ну і не перестають виходити публікації, де люди, автори, аналізують нікель, дивлячись на вже спектр фтор. Проблема в тому, що в багатьох стандартних установках є тільки одне джерело, і не завжди є можливість переключитися на інше. Тобто в цьому випадку вже лінії і можна бачити, так би мовити, характерний сигнал від нікель. Ну, це один із прикладів, коли скористуються всі, але не всі розуміють, що вони мають справу. Хімічний аналіз. Ну, історично фотоелектронна спектроскопія, чи XPS, мала назву іншу. Історично це називалося ESCA, або українською мовою електронна спектроскопія для хімічного аналізу. Чому? Тому що, ну, я вже це приклад наводив, тому що можна, дивлячись на спектр, можна отримати інформацію, не завжди це просто, про хімічний склад, хімічний стан або оксид, стан окислення елементів, які складають ваш матеріал. От. Ну, це все пояснення цьому, я вже говорив, що різний окисний стан означає різний ефективний заряд на ядрі, в атомі, відповідно, якщо ви збільшуєте з 1 плюс до 2 плюс, наприклад, то ефективний заряд стає більш позитивний, енергія зв'язку збільшується, і таким чином ви бачите лінії, які от, не одну, а кілька ліній, які відповідають різним, так мовити, хімічним оточенням. От, попередній приклад дуже простий, легко інтерпретується, саме за рахунок того, що різний ефективний заряд на ядрі, а от тут все значно веселіше. Це один з класичних прикладів цієї проблеми, це поверхня міді. От якщо мідь теж поверхня не окислена, але якщо почистити, тобто до аргону, біоном аргону, то матимете синій спектром, це відповідає металічній міді, два піки за рахунок спінорбітального розщеплення. А от якщо це мідь добре окислена, тобто мідь в стані 2+, то спектр, то основні лінії знаходяться в тих самих практичних позиціях. Про хімічний суп тут говорити важко. Але якісно цей сателіт має інтенсивність, яка порівняна з основними піками. Поява цих сателітів пов'язана з тим, що коли ви маєте не коли у вас є провідний матеріал, то дірка створена в внутрішній оболонці атома, вона екранується хмарою електронів, які миттєво, так би мовити, оточують, якщо на пальцях пояснити, оточують цей йон. А в випадку діалектиків, напівпровідників, там нема такого, значить, от, екранування цієї дірки, нема чим. От, і там екранування чи компенсація цього заряду відбувається за рахунок донації електронів від лігандів, ну, наприклад, в цьому випадку від кисню. От, і воно може відбуватися, може і ні. Це ймовірністий процес. От, і тобто, грубо кажучи, ці два піки, от, червоний спектр, це, так мовити, екранований дірка, а це не екранований.
Тому що електрон, коли вилітає, він ще може відчувати не тривалий час, то позитивний заряд, який лишається ззаду, якщо він не заекранований миттєво. Ну і ще приклад, нікель, тільки оксид нікелю. Тривалий час, тут він має ще більш складну форму. І це все нікель-2+, який тривалий час і до сих пір потрапляється публікація, в яких на цей пічок присвоюється нікель-3+, що я не вірю. Така складна форма мала пояснення, яке роки 20 протрималося, пояснення в тому, що цей пік не екранований, а цей пік екранований, цей пік екранується, ця дірка екранується за рахунок сусідніх електронів сусідніх киснів, а цей вже екранується за рахунок киснів, які других сусідів. Ну, але останні публікації теоретики говорять, що і це не зовсім вірно. Ми не будемо на цьому зупинятися. Практично, точно, точки зору, що важливо знати, що ви коли бачите такий спектр, то чисто якісно можете сказати, що це оксид нікелю. От, тому що той же самий гідроксид нікелю виглядає по-іншому, чисто якісно. Ну, ще от приклад один цього от, залізо, сполки заліза. Тут ці сульфати, хлорид, залізо 2+. Оксамстайн 2+. Але спектр суттєво відрізняється, як ви бачите. Відомо, що різниця полягає в тому, якому спінному стані є електрони в D-оболонці. Якщо це low спін, то тобто низький спін, то це значить от, цих самих сателітів не видно. Тому що низький спін означає, що це розщеплення значно більше, яке не дозволяє електронам знизу степ під рівня перескочити наверх. От. Ну, ще побіжно помічу, що ще таку інформацію за фотоелектронним спектром можна отримати, як ширину заборонної зони. Так, це працює в тому випадку, якщо заборонна зона досить таки велика. Якщо це йдеться по 1-2 вольта, то по ширина піка порівняно з 7, це не можна. Але коли вона там 5-7 вольт, то можна мати уяву про ширину забороненої зони. От, методика, яка опублікована раніше. Я вже говорив, що наголошено на тому, що інформаційна товщина, тобто глибина інформації, з якої можна, глибина, товщина плівки, ще, з якої можна отримати інформацію, вона обмежена там довжиною вільного пробігу електронів, що складає там аж кілька нанометрів, але ще потрібно більше. В цьому випадку використовує так зване профілювання за допомогою іонних променів. І це дозволяє от відновити такий от профіль. Треба сказати, що це можна зробити з певною реакційною здатністю. Значить, навіть якщо ви собі, що ви маєте атомну різку границю, все одно буде виглядати з таким переходним періодом, тому що іони мають створити ефект перемішування, і ви, в принципі, втрачаєте цю чітку границю між одним шаром і іншим, навіть якщо він існує. От, проблема такого, тобто це типових застосувань фототрансперскопії, де профілювання, щоб знати, що робиться в глибині. Проблема такого підходу полягає в використанні монотонних іонів аргону, полягає в тому, що пов'язано з селективністю травлення, тобто легкі елементи витравлюються значно швидше, значно ефективніше, ніж важкі. От характерний приклад – це оксид титану. Дуже швидко, за кілька буквально секунд, десятків секунд, ви отримаєте поверхню, яка частково відновлена. Тобто кисень значно ефективніше стравлюється, ніж титан. От ознакою цього є такі от розтягування спектру в область менших енергій, тобто металевий титан, це повинен бути тут. Це якісь проміжні стани оксиду титану або субоксид титану. Є спосіб, якщо це критично, то спосіб обійти цю проблему використання кластерів аргонів. Тобто, така іонна пушка, яка працює в двох режимах моноатомних аргонних іонів і кластерів, є, зокрема, у нас, це коштує приблизно 1100 євро,
От в цьому випадку кластери утворюються шляхом вдування чи газу аргону під великим тиском, і за рахунок адіабатичного розширення вони утворюють, ну, кластери або краплі. От різного розміру. Ці кластери інізуються електронним ударом, і магнітний фільтр дозволяє, так мовити, вибирати ті кластери певного розміру, ну, певно, що з якимось розміром. Ця техніка особливо придатна, коли мова йде про, ну, про оксидні матеріали, а головне це для цих м'яких матеріалів, полімерів, біоматеріалів, біоінтерфейсів і так далі. Досить, можна сказати, унікальні можливості, які ми тут володіємо. Ну, кілька слів, мабуть, варто згадати про інструменти, про матеріальну частину. Тому що прогрес в значній мірі в цій техніці був досягнутий за останні 50 років саме завдяки там суттєвому прогресу виготовленні обладнання для техніки. Ну, от та установка, яка є у нас, називається склад 250. От, центральна частина розкладається, це надвисоковакуумна аналітична камера зліва, і тут шлюз або камера для завантаження зразків. Тобто умови надвисоковакуумом, значить, не порушується при завантаженні зразків. Центральним частиною є аналізатор, який є ще інше, як напівсферичний конденсатор. Дві напівсфери, між ними покладається напруга, і електрони, в залежності від їх співвідношення між їх кінетичною енергією і напругою прокладеною між конденсатором, можуть прийти або не прийти. От. Ну, це принцип роботи. Ну, так як воно виглядає зсередини, це зовнішня сфера, це внутрішня сфера покрита графітом для того, щоб стабілізувати роботу виходу аналізатором. Електрони, які просочилися через аналізатор, детектуються різні способи. Є. Зокрема, це багато чинотрони або торинно-електронний помножувач, їх тут 6 штук, 1, 2, 3, це входи, це називалося у нас свинячий хвост, як воно виглядає. От там з одного електрону робиться до мільйона. От є також можливість, тут вона просто не це не видно. Тут центральна дірка, тут ще один детектор, який не видно. Це двовимірний детектор, мікроканальна пластина, яка дозволяє робити реєстрацію, ну, фактично зробити мепінг в фотоелектронах, коли є градієнт концентрації чи хімічного стану по поверхні. Джерелом радіоактивного випромінення може бути синхротрон, а в лабораторних умовах це може бути рентгенівська пушка, ось вона тут з маніпулятором. От, в даному випадку це комбінація з монохроматором. Зразок монохроматор, це кварцевий кристал, де за рахунок дефракції рентгенівського випромінення відбувається фільтрування певної довжини хвилі, і, власне кажучи, джерело рентгенівського випромінення, вони знаходяться на одній сфері. Чим більша сфера, тим краща роздільна здатність. От зелена пляма на екрані, це показує розмір рентгенівського променя на зразку. Ну і кілька, і десь вже ближче до кінця, хочу, я ще там час не випадаю, я не бачу години. 39, ага, окей, ну я щось намагаюся прискоритися. Кілька застосувань. Ну, як я вже казав, що ми є центром загального користування, і нами користуються, до нас приходять також представники індустрії, тобто завод Bosch по виробництву різних мультимедійних пристроїв. Вони характерний приклад тут плями, значить, тут на екрані, що, з чим пов'язані. Ну, застосування фотоелектронної спектроскопії в режимі, коли, значить, тут вимірення відбувається не в одній точці, а послідовно вздовж кількох ліній. Було показано, що це захисне покриття з якогось флюорополімеру типу тефлону, воно кудись, щось з ним сталося, кудись зниклося. Про це говорить, наприклад, в спектрі вуглецю цей компонент, який відповідає зазвичай зв'язкам вуглець тор, ну і сигнал тору з ним корелює. Тобто, коли є тор і є цей зв'язок, значить, тоді є полімер. Нема полімеру, значить, там плями. Це, так би мовити, практичне застосування, яке приносить гроші. Ну, крім цієї комерції, яке дозволяє, до речі, в значній мірі покривати витрати на обслуговування обладнання, які досить таки значні. Ну, я можу сказати, що наш відділ, всі мікроскопи і так далі, це приблизно мільйон, втрачається майже мільйон на 3 роки. Тобто, обслуговування, підтримка того, щоб воно працювало щодня.
Крім комерції, ми також займаємося, намагаємося займатися і науковою діяльністю. Тут саме я хотів би якраз дійти до того, що озвучено було на початку заголовку до лекції про застосування фототронної спектроскопії для того, для вивчення чи дослідження інтерфейсу, зокрема, і на інтерфейсів у випадку твердого тіла і рідини. Ну, це, наприклад, важливо в багатьох випадках, як перш за все батарейки, наприклад. В даному випадку мова йде про йодні рідини. Я вже згадував, що йодні рідини – це солі, які повністю складаються з електролітів, з йонів, катіонів, аніонів, і які знаходяться в рідкому стані при кімнатній температурі. Що з них важливо? Вони володіють масою унікальних властивостей, зокрема надзвичайно низьким тиском парів, тобто 10-9 міліметрів тут на стовпчика. Це значить, що його можна помістити в високий вакуум і нічого не станеться. Тобто вони стабільні, термостабільні, хімічно стабільні. Температура може бути до 600 градусів, в залежності від того. Цікаві вони для багатьох застосувань, зокрема, як електроліти, тому що електрохімічне вікно деяких сягає до 6 вольт. Якщо з водяними електролітами порівняти, то там 1,2 і 1,23 вольта, то тут аж до 6,36. І також одним з важливих особливості є те, що вони біосумісні. Не всі, звичайно, мають цілий клас йонних рідин, які біосумісні. А що у нас біосумісні? Це значить, що якщо не помістити ДНК або клітини, вони зберігають свою структуру. Тобто, таким чином можуть зберегти для дослідження, для подальшого аналізу. Існує, вважаю, що там можна до мільярду їх, значить, насинтезувати, комбінуючи як лего різні катіони, різні аніони. От. Свого часу ми звернули увагу на ці матеріали в зв'язку з дослідженнями в області фізичних процесів, які відбуваються в батарейках, літіових батарейках, зокрема. От. Одна з проблем в цій справі – це вибір правильного електроліту. І поведінка в інтерфейсі, на границі розподілу між електролітом і електродом, відіграє принципову роль. Не говорячи про практичні сторони цієї справи, чисто академічна і наукова, одна з проблем, яка і досі, в принципі, залишається до кінця зрозумілою, це пояснення, як відбувається екранування в електролітах, концентрованих електролітах. Ну, теорія Дебая-Хюкеля, який вже 100 років добре описує розбавлення електролітів. Тобто до тих пір, поки довжина екранування менша, ніж характерний розмір іону. Але потім воно починає монотонно зростати. Виявилося, що це універсальність для всіх концентрованих електролітів. Чому концентровані? Тому що наше життя в більшості випадків пов'язане саме з концентрованими електролітами. І на цій залежності універсальній, можна сказати, де побудована залежність довжини екранування експериментально нормованої на розраховану дебаївську довжину, як функція розміру іона, видно, що всі різні електроліти концентровані, незалежно від того, це органічні чи водяні, вони попадають на ту саму залежність, включаючи іонні рідини. Тоді виникла проста ідея, що окей, якщо іонні рідини сюди входять, то таким чином, досліджуючи іонні рідини, можна спроєктувати ці висновки і на всі інші електроліти концентровані. А іонні рідини, вони сумісні з вакуумом сумісні, отже, можна використати стандартний підхід фізики поверхні, робити маленькі шари, наносити тонкі шари, і так шар за шаром дивитися, що відбувається з інтерфейсом в сенсі хімічному і так далі, пропозиційного. Почали ми з такої системи, іонна рідина, яка називається етиломідазолю тра-та-та, скорочення немає ФСА, щоб про це говорити. От ми якраз
тиск насичених при 10 мінус 9 мВт, тобто спокійно можна помістити вакуум, на високий вакуум. І це, в принципі, речовина, яка була, вважається під відносно хорошим електролітом. Ну, проблема у них всіх, у них все-таки менша привідність, ніж у водяних електролітів. Але за те технічне вікно до 5 вольт це все-таки значно більше, ніж теж. Плюс воно хімічно і термічно стабільне. От. Ну і підхід був чисто характерний для фізики поверхні, в умовах на високовакууму наносилось, випаровувалася рідина, це просто краплі, нагрівається на якісь підстави, градусів 20-130, і маспектрометром контролювався потік по характерній, значить, лінії результату розпаду, значить, от контролювалася інтенсивність потоку. Ми таким чином можна було контролювати різні товщини плівок рідин. От. Цікаво те, що воно не росте шарами, а утворюються такі бульбашки. От. Як ось картинки отримані атомно-силовим мікроскопом, характерна висота цих бульбашок тут десь кілька нанометрів. Але якщо наносити значно менше, то тут видно також, крім бульбашок, видно також такі двовимірні острівці, подібні як те, що можна спостерігати в тонких плівках, нанесених шляхом випаровування чи вирощених на поверхні. Це, до речі, підкладку є високоорієнтований теоретичний графіт. Тобто, це плоска, атомна плоска поверхня. Відповідні фотоелектронні спектри, значить, от, якщо це товстий, я вже показував цей спектр, якщо це товста плівка рідини, тут от особливо звертаю увагу, значить, спектр азоту, це дві лінії, співвідношення інтенсивності 2 до 1, що відповідає формулі хімічній, значить, структурі цих полеку катіону і аніону, два азота катіоні, один азот аніон. Але це коли ми маємо тустий шар рідини. Коли ж це тонкий шар, що його навіть важко роздивитися по атомосовому мікроскопі, видно лише от такі от як платки, то тут співвідношення, це значно менша кількість нанесена, то тут співвідношення катіон і нон з спектром XPS приблизно 1:1. Це можна пояснити, припустивши, що воно творить таку двослойну структуру з катіонами, які лежать близько, які дотичні до поверхні, аніони зверху. Можливо, інші конфігурації, які були поміщені в різних інших дослідженнях, тут коли вони катіони аніони розташовуються взаємно в шахматному порядку. Тобто обидва катіони аніони в одному і тому самому парі дотичному до поверхні. Тут питання в іншому. Окей, якщо вони так, тобто катіони знизу, аніони зверху, що станеться, якщо ми прикладемо напругу, якщо поляризувати цей інтерфейс? Тобто, якщо сюди докласти плюс, то катіони підуть наверх, а вони приблизяться навпаки, поміняються місцями, виявляється, що не зовсім так. От. Ну, тут ми вже приходимо до того, що називається інсіто-електрохімічна фотоелектроскопія. Тобто, коли одночасово поєднувався цей етап установки, значить, для електрохімії, і в той же час робилися виміри фотоелектронної спектроскопії. Ну, схематично це показано тут, на цьому малюнку, в якості каунтер-електроди використовувалося графітове волокно, власне кажучи, шматочок. Тут воно як і каунтер, і як референс, тут, тому що у нього потенціал зберігається і він пасивний. Вольтамперна характеристика така має використовувати те, щоб визначити реальне електрохімічне вікно, ну і переконатися, що немає короткого замикання. Ну, і тут, це, в принципі, один із основних результатів. Тут багато всього намальовано. Треба пояснити, швиденько попросили пояснити, про що тут йдеться. Тут вимірювалися спектри, реєструвалися спектри кисню, які представляють собою ніж інше, але іонну рідину, тому що в підкладці нема кисню. І спектри вуглецю. Вуглець має дві компоненти. Темно – це те, що від вуглецю під підкладки. І сіра, більш світліша – це сигнал від катіону.
От. І виявилося, що якщо міняти поляризацію підкладки з негативної до позитивної, то при позитивній поляризації лінії зсовуються, зрозуміло, в позитивному напрямку, але не на ту величину, на яка прикладається до підкладки. Це означає, що є падіння потенціалу через рідину. От. А також, тобто можна, власне кажучи, відслідкувати падіння градієнт потенціалу вздовж і поперек. Головне, найбільш цікаво виявилося те, що інтенсивність міняється. Тобто при позитивній поляризації виявляється, що сигнал з підкладки починає домінувати над сигналом, сигнал з іонної рідини, нанесений на підкладку, починає домінувати над сигналом з підкладки. Оскільки ми маємо то і то, це значить, що товщина, ефективна товщина іонної рідини, іонної плівки з іонної рідини досить маленька, порівняно з довжиною глибиною аналізу. От. Причому, якщо поміняти назад з позитивного на негативну поляризацію, то все відновлюється. Це може повторитися майже безкінечно. От. Це все може собі уявити як приплив-відплив. Причому приплив відбувається тільки при позитивному поляризації. Це, в принципі, нічого інше, як електрозмочування. Електрозмочення відомо, мабуть, років 100. По-моєму, здається, хто перший його помітив, це Ліпман, який, власне кажучи, отримав Нобелівську премію свого часу за відкриття кольорової фотографії. Особливість цієї знахідки полягає в тому, що те відоме електрозмочення, воно симетричне, тому має значення, яке це саме, який потенціал, позитивний чи негативний. А тут все тільки тут явно асиметрія. Тобто змочування відбувається тоді, коли прикладається позитивна напруга до підкладки. Тобто це значить, що катіони, які з самого початку при відсутності поляризації, вони найближчі до підкладки. При позитивній поляризації вони нікуди не діваються. Тобто цей шар перший, таке враження, що лишається повністю або майже не займаний. Ну, це ж підтверджується також аналізом спектру азоту. Пунктирна лінія – це те, що відповідає позитивній поляризації, а товста чорна – це ж негативні. Співвідношення інтенсивності катіону при позитивній поляризації зменшується, що свідчить про те, що там, що катіони лишаються на місці. Тобто, в цьому випадку виникає питання, чи правильно така взагалі модель, коли вважається, що мінус на підкладці притягує позитивні іони. Таке враження, що позитивні іони залишаються незалежно безпосередньо близькості, незалежно від поляризації. Очевидно, це пояснюється якимось взаємодією, хімічною, навряд чи, тому що якщо 1 вольт чи 2 вольти не можуть розірвати цей зв'язок, то це значить, то щось інше, тому що 1 вольт був би помітний в спектрах, тому що якби це були хімічні зв'язки. Ну і да, і ще таке, я вже закінчую це буквально останні пару кадрів. Оскільки, коли ми говоримо про змочування, не змочування, означає, що відбувається суттєвий масоперенос на поверхні під дією електричного поля. Ну, щоб це передивитися, ми спробували це зробити за допомогою скануючого електронного мікроскопу в такому сетапі. Тобто підкладка нанесена, плівка, крапля, куди, значить, щоб здійснити контакт електричний до плівки, вона заземна. Ну і от, значить, таке кіно, що ви бачите, воно досить динамічно, це все розповсюджується в напрямку від того місця, де заземлений електрод. От, якщо тут придивитися, то тут десь певний момент, зараз, хвилинку, з'являється якась порошинка чи сміття, от, якийсь час на це не звертав увагу, тривалий час відніше. А потім дійшов думки про те, що ось тут зараз ще раз. Ось, оця частинка, це сміття чи порох, чи щось таке, воно також злетить разом з рідиною в напрямку, в якому розповсюджується ця рідина. І це з цього виникла ідея, а що якщо туди засунути біологічну молекулу або клітину?
як я вже згадував, що в певних іонних єдинах вони можуть бути виживати в стабілізованому стабільному стані. Знову ж таки, такий рух відбувається при позитивній поляризації. Якщо поляризацію змінити, то все, ніч, динаміка тої динаміки вже не спостерігається. Тобто, це знову ж таки ця асиметрія, яка до сих пір не має свого пояснення. Очевидно, що є якась взаємодія з підкладкою, яка ніяким чином поки що не врахована, ще не досліджена. Ну і на певному етапі виникла ідея на рівні концепту використати цю можливість керованої дифузії чи руху іонної рідини, керованої прикладеною електричним полем для цілої медичної діагностики. Це, в принципі, відомий підхід. Це ідея просто копі-пейст того, що відомо в галузі мікрофлюїдики, яка використовується для експрес-аналізу, наприклад, канцерогенних клітин і так далі. Детектування відбувається за допомогою рамановської спектроскопії частинок антитіл, які повинні бути позначені золотом. Це дає можливість використовувати ефект поверхневого підсилення рамановського спектру і таким чином детектувати одну частинку, одну молекулу, біомолекулу або одну клітину. Принциповою проблемою цього є зберегти нанорозмірність цього самого золота. І для цього ми взялися за ще один експеримент. В цьому випадку золото напрошувалось на іонну рідину, не навпаки. Тобто експеримент зроблено слідчим чином. Стандартна сітка для просвічуючої електронної мікроскопії з 3-5 шарів графіну, на неї випаровувалася іонна рідина, а вже наверх значить, золото. І просвічуючою мікроскопією видно, що частинки золота, там 5 нанометрів розміру приблизно. Фотоелектронний спектр показує, що це золото. І після порушення з іонною рідиною нічого не сталося. Золото характерним піком, золото, яке, до речі, золото використовується для калібрування аналізатора, енергетичної шкали аналізатора. Тут ця лінія і положення якраз із референсним точкою. Здавалося б, нічого дивного. Єдине, що ці додаткова пара піків почала про щось свідчити, і щоб переконатися, що до чого це нагріли. Вакуум, звичайно. Опс. І виявилося, що після нагрівання, перш за все, суттєва трансформація відбувається з іонною рідиною. Тепер знову домінуючим є аніон, а не катіон, де повинно бути знову ж таки 2 до 1, а тут навпаки, 1 до 2. Це значить, як ми вже бачили вище, що утворюється двохшарова система, очевидно, де катіон знизу, а аніон зверху. І при цьому тому, що золото зберігає свій нанорозмірний стан, причому ще його внесок збільшується. Пояснення цьому поки що немає. Я чекаю на результати просвічуючої мікроскопії, щоб переконатися, що ця модель дійсно має право на життя. Якщо це так, то це буде таким суттєвим, може бути суттєвим кроком в розумінні інтерфейсів між рідиною і твердим тілом. Ну і на кінець я хочу сказати, що фотоелектронна спектроскопія – це потужний метод, якщо в правильних руках, але також не є панацеєю, і потребує дивитися ширше на світ і використовувати різні методи. І останнє – ця фраза, як лозунг в нашій лабораторії, це не тільки лозунг, це дійсно, так мовити, заклик до застосування, а саме до використання наших цих можливостей для ваших потреб. Це може бути зроблено два способи, більше ніж два. Перший – це просто виплатити гроші, ми це робимо. Так працюємо, значить, наприклад, з індустрією. А для дослідницьких цілей дуже рекомендую розглянути можливості користуватися цими грантами. Це інфраструктурні гранти, які мають, в принципі, різне спрямування, але це не так важливо. В принципі, як це працює, у вас є ідея, яка достатньо, для якої достатньо там зусиль
5-10 днів, може бути 2 тижні, продовжено при нагоді. Дуже просте подання, це не так, як всі європроекти. Це європейські гранти, які ми отримали, і які отримали не ми, а це ті, як правило, це консорціум організацій по всій Європі. От, ну, наприклад, прикладом застосування Ascent Plus, я співпрацюю, зокрема, в Україні з інститутом металофізики, з університетом у Львові. От, тобто, як це в тому відомому творі, ідеї ваші, колеса наші, а за це платить Євросоюз. От, результат подання досить відносно просте, там всього сторінок 10, в основному формальна інформація. Рішення приймається на протязі місяця. І, в принципі, навіть підтримується приїзд. Тобто, Лесь Михайлович Йосишниць приїздив сюди в рамках саме одної з цих програм. Так що рекомендую мати це на увазі. Інформацію можете сканувати з екрану або зверніться до мене безпосередньо. Ну, на цьому дозвольте подякувати. Я, здається, трохи перебрав, так? Часу. Дякую вам, пане Олександре. Шановні колеги, будь ласка, запитання по доповіді. А можна мені запитання? Так, будь ласка, Андрій Миколаївич. Ну, я дуже дякую за таку просто фантастичну і змістовну доповідь. Ну, от я вже сам достатньо давно не займаюся профілюванням елементів по глибині. От мені дуже сподобалося усі нові можливості, де розпорошення йде кластерами аргона. Мені от просто цікаво, оці кластери, коли вони іонізуються, невже вони залишаються стабільними? Ну, бо, в принципі, ж ми так інтуїтивно розуміємо, що аргон же ж, він же ж не хоче атоми один з одним з'єднуватися, а тут цілий кластер, та ще йому дали додатковий, ну, надлишковий там плюс один заряд чи скільки. От. І все одно виходить, що вони тримаються, так? Це досить цікавий ефект. От як ви його можете прокоментувати, що вони тримаються докупи? Так, значить, ну, якийсь час вони тримаються, за рахунок того, що замерто, а в вакуумі нема чого нагрітися, особливо теплообмін ж мінімізований. Це раз. По-друге, що важливіше в цій історії, це якраз хороше зауваження, тому що коли воно моментально торкається поверхні, то термалізація відбувається миттєво, і цей кластер розпадається на окремі атоми. В результаті, якщо ви маєте там 2000 атомів, 2000 електронвольт, то ви маєте 1-2 вольта кінетичної енергії на атом. Цієї енергії практично недостатньо, щоб здійснити якісь суттєві хімічні перетворення чи модифікацію поверхні. І таким чином вона лишається незаймною. А з іншого боку, коли все одно це масу цього, значить, купи аргону падає на поверхню. І для цього кластера все, що там, воно все маленьке. Тобто, це значить, що якщо це оксид титану, наприклад, або полімер, то воно все однаково, з однаковою швидкістю розпорошується. Таким чином, наприклад, відновлюються полімерні плівки, структура полімерних плівок, тобто верхній шар зрізається рівномірно, воно лишається так, як дизайн. Так, до речі, це спосіб сервісних інженерів перевіряти, що воно правильно працює. Там головне, щоб не було в цьому потоці монотонних іонів аргону, тому що вони будуть робити те, що вони роблять зазвичай. Так що так. Добре, дякую, дуже дякую, цікаво. Дякую, пане Олександре, дякую за запитання. Шановні колеги, ще запитання, будь ласка. Ми заслухали три доповіді, завершується пленарне засідання. Можемо ще обговорити. Так, ну якщо вичерпались, то я дякую доповідачу, дякую всім доповідачам, які сьогодні провели це пленарне засідання своїми доповідями. І перед завершенням хотів би звернути увагу на те, що увагу учасників. Будь ласка, засідання секційні будуть відбуватись завтра та післязавтра. Завтра, 24.10 о 14.30. У нас починається пленарне засідання, секційне засідання за такими напрямки. Поліграметрія, теорія та практика, радіоінженерія та телекомунікації, фізика напівпровідників та діелектриків, комп'ютерні технології та фізика поверхні. 25 жовтня засідання секції розпочинаються раніше, о 12.30. Це медична фізика, лазерна фізика, оптоелектроніка, радіо,
інженерія та комунікація, друга частина засідання, оскільки багато доповідей, фізика напівпровідників, друга частина, фізика поверхні, так само фізика плазми, фізика магнетизму, математичні питання прикладної фізики. І 25 числа, п'ятницю, в той же самий день, о 16 годині, церемонія закриття та підбиття підсумків. Шановні учасники конференції, я хочу звернути увагу, що на багатьох засіданнях частина учасників є англомовні, тобто наші колеги із інших країн за кордону. Тому, будь ласка, у таких випадках переходьте на доповіді англійською мовою, так як це прийнято у нас на конференції. Можливо, є в когось виступи чи пропозиції? Є. Будь ласка. Андрій В'ячеславович, а чого ви не згадали секцію фізики плазми? Вона також завтра... Я назвав фізика плазми, так, зачитав, так. Зачитали? Ну, так, я... фізика плазми 25.10, 12.30, фізика плазми. А 24-го фізика плазми? Там вже багато інагородніх доповідей. Дивіться, програма на сайті. Якщо раптом я пропустив, будь ласка, слідкуйте програму на сайті разом з посиланнями. На сайті конференції. Можливо, швидко читав, пропустив. На основній частині сайту конференції розписано по часу, по датах і посилання для дистанційного приєднання. Дякую. Перевірте, є на сайті, розумовно. Є на сайті 24-го. Все, значить, тоді я пропустив. Там два дні просто виходить. Перший день 24-го і 25-го. 24-го і 25-го. В багатьох сесіях, багатьох тематиках, по декілька, ну, багато доповідей, тому розбили на дві частини. Ще запитання, колеги? А можна ще запитання? Пропозиція виступу. Да, будь ласка, скажіть, як дізнатися в своїй секції, коли саме буде мій доклад? Там це є в програмі чи ні? Так, звичайно, в програмі коли є. Коли саме доповідь програмі, буде програма за час? Програма конференції, на основній частині розписано, по яких днях і на яку годину сама секція, а також завантажується на сайті повний перелік доповідей, і там можете побачити свої. На центральній сторінці сайту. Ага, добре, знайду. І ще одне запитання. Якщо презентацію зробив на державній мові, на українській, треба переробити, чи вона це приймається, допустимо? Все одно приймається, доповідає. Якщо питання буде. Якщо будуть іноземні слухачі, то безумовно просто будете говорити. Ну, це за вашим бажанням, бо обов'язкової вимоги такої нема. Конференція відбувається на двох мовах. Ну, робочих буду, да, і доповідь я можу робити державною мовою. Якщо будуть запитання на англійській, то відповім на англійській. Добре, так, можна? Це побажання. Просто якщо є аудиторія іноземних слухачів, у нас навіть сьогодні вони були, то відповідно для зручності і конструктивності роботи конференції, тоді це доцільно. Ну, відповідно, ведучі секції буде організовувати цю роботу добре. І поставить завдання так, відповідно, саме для того засідання. А коли будуть тези? Тези конференції формуються одразу після завершення доповідей. Ведучі секції слухають доповіді, оцінюють певний рівень. Попередній відбір вже пройшов. Відповідно, ті, хто запрошені до участі в роботі секції, означає, що їхні матеріали пройшли попередній відбір і не відхилені. Ага. То після секції буде все опубліковано. Після завершення конференції так формується збірник. Добре. Добре. Дякую. До побачення. Все тоді, шановні колеги, я всім бажаю плідної роботи на нашій конференції завтра, післязавтра і до зустрічі в секційних засіданнях. До побачення. Дякую, до зустрічі. Дякуємо. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.